Запрошені. Увага! Займайте місця, розпочинаємо роботу. Так, увага! Шановні депутати і запрошені, перед початком пленарного засідання хочу зробити декілька повідомлень. Україна втрачає людей на Сході. За свободу і незалежність нашої держави у боротьбі із агресором віддає своє життя військовослужбовці, які беруть участь в АТО. Не обійшлося без втрат і в нашому районі. Нещодавно були захоронені в селі Дерно Михайлов Олег Михайлович Миколаївич та в селі Озерце Калуш Руслан Петрович. Прошу вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Дякую, прошу сідати. До уваги сільських голів. Прохання сьогодні залишитися після сесії. Буде в нас нарада оперативна по питаннях мобілізації і, відповідно, по біженцях. Традиційно дозвольте привітати депутатів районної ради, які відсвяткували своє день народження у міжсесійний період. Бакай Степан Федорович, Гурський Олександр Григорович, Дремов Дмитро Сергійович, Космина Ігор Євгенійович, Козярчук Людмила Богданівна, Лебедюк Надія Овсіївна, Павленко Григорій Іванович, Скорупський Іван Анатолійович, Сосницька Тамара Григорівна. Вітаємо і бажаємо миру, здоров'я і благополуччя. Надійшли відповіді на наше звернення по Жидичинському монастирі. Сказали відповідь із Міністерства фінансів, що ці роботи мають проводити оті монахи, які знаходяться в цьому монастирі, так як вони там орендують ту територію монастиря. Однак комісія Волинської обласної ради, на якій я був присутній, внесла пропозицію про те, що будуть вони виділяти в межах до 100 тисяч для того, щоб допомогти монахам у реконструкції цього монастиря. Турійська районна рада підтримала наше звернення щодо змін у земельне законодавство, що обов'язково надання земельних ділянок буде погоджуватися із сільськими радами. Повторно було надіслане листи по виконанню депутатських запитів Тимощук Людмили Анатоліївни, Грицені Степана Микитовича, Волошина Бориса Олексійовича, Чорненького Романа Ігоровича щодо ремонту доріг Веснянка, Звірів, Дідичі, Залісоче, Берестяни, Гораймівка. Ну, є на даний час така вказівка голови обласної державної адміністрації, щоб в першу чергу виділяти зараз гроші на ремонт доріг і підготовку шкіл до навчального року. То частково зараз на ремонт доріг підуть гроші і, відповідно, підуть гроші на підготовку школи, шкіл до навчального року. Служба автомобільних доріг на запит депутата Скорупського Івана Анатолійовича та клопотання Жидичинської сільської ради здійснила обстеження автомобільної дороги Липляни-Жидичин. Доручено філії Ківерцівський автодор вишукати кошти на проведення ямкового ремонту у третьому кварталі цього року. Також із-за складної ситуації на даний час не вирішується питання облаштування автобусної зупинки в селі Звірів. Це питання піднімала депутат районної ради Тимощук Людмила Анатоліївна. Я ж так само зустрічався із керівництвом служби доріг, але вони говорять, що це питання буде обов'язково вирішене. Народний депутат України Мартиняк Сергій Васильович і Мельник Євген Іванович, народні депутати, повідомили, що наше звернення щодо внесення змін до закону України про зайнятість населення, відповідно про ті кошти,
що частина платить сільська рада, частина центр зайнятості, буде розглядатися і вноситимуться зміни до цього закону. Депутати районної ради неодноразово піднімали питання щодо ремонту площі Чорновола в місті Ківерці, який ми не можемо здійснити із-за частих поривів системи водопостачання, що потребує заміни. Щодо вирішення питання ремонту цієї системи, до нас прибув Віктор Васильович Хільчишин, начальник Рівненська дистанція водопостачання. Ну, є така пропозиція, щоб заслухати Віктора Васильовича інформацію по цьому питанню, коли там на площі Чорновола закінчиться ремонт. Я знаю, що є у вас якісь приємні новини, що там ремонт буде робитися. І в нас є так само звернення, що якщо не вирішувати ці питання по ремонту, щоб передати у власність міста оцю систему водопостачання. То ми хочемо, Віктор Васильович, із вашого дозволу, шановні депутати, щоб зараз виступили, щоб вас не затримувати. Так? Дозволяєте, депутати? Віктор Васильович, прошу. Спасибі, що приїхали. Так. До трибуни. Так. Добрий день, шановні присутні. Шановний голова, я не знаю всіх, хто є, через що я не буду так називати вже вас. Дійсно, до нас в дистанцію прийшло звернення за підписом голови районної ради про стан водопостачання в місті Ківерці. Я вам, так як тут конкретно не було сказано у зверненні, на що я маю підготувати відповідь, я підготував декілька документів і постараюсь вам вкратце своїми словами пояснити ситуацію. Почну з того, з далеких 95-х років. Взагалі-то, що таке водопостачання на залізниці? На залізниці водопостачання це є в тому числі цілісний майновий комплекс основних засобів і заходів і основних средств, котрі служать і функціонують для перевезення грузових і пасажирських, для ведення грузових і пасажирських перевезень. В правилах користування системами водопостачання на залізниці, правила, кстати, нові вже, українські, вони затверджені Мін'юстом. Це означає те, що вони є офіційний документ. В них сказано, що при можливості і необхідності, крім забезпечення залізничного водопостачання, ми можемо і маємо право надавати послуги з водопостачання іншим споживачам. Що це означає? Це означає, що підприємства і населення ми можемо обслуговувати не тільки залізничне. Якщо брати сугубо по Ківерцях, то що в наш комплекс цей входить? Це входять свердловини, водонапірна башта і розподільчі мережі. В 95-му році міський голова, тоді був, зараз вам, Конєв, так, да, Конєв, був Конєв. Це все робилося, скажу так, при мені, я це пам'ятаю все, хоча тоді не був керівником підприємства, а був заступником. Але цю всю перипетію я дуже добре знаю. Тоді було, не хочу сказати, що ми там вже на два порядки були вище, але в нас традиції були зовсім трошки різні і підхід різний до цього хазяйства всього. То комунальне господарство розпадалось, тоді дійсно були проблеми великі. Хто старожил тут, то вони добре знають це все. Тоді дійсно були проблеми з водопостачанням. І звернулись до нас, щоб ми прийняли сеті водопровідні на баланс до себе, забрали їх всі.
Було прийнято відповідне рішення начальником залізниці. Тоді начальник залізниці був Кирпа Георгій Миколаївич, дав добро на прийом. І ми забрали ті сечі, забрали, навели порядок. Худо-бедно, при бажанні ми це зробили. В 2006 році, було в районі, була проблема з водопостачанням мікрорайону, там, де п'ятиповерхові будинки. Я вибачаюся через те, що я назви ваших вулиць не дуже добре знаю. Але в районі, там, де це є, де був колись комбінат чи завод по виготовленню верстатів для, для сільського, для да, спецсільмаш, так. Вони теж почали потихеньку щахати, і той водопровід остався, скажімо так, безхозний. То вже були трошки більш свіжіші часи, стало тяжче всім, але керівництво дороги з невеликим бажанням надало добро. Прийняти нам ті сеті на баланс собі, щоб забезпечити якісною і вчасно водою того мікрорайону. Після того ми зразу поміняли на тій вулиці основну сеть. Дійсно, вона дійсно все-таки була гнила повністю. Там була, були металеві труби. І там вже було, як народі кажуть, як решето. Ми замінили на пластмасові труби цей водопровід. Оце ж... Почекайте. Я вам... Нам історія не цікава, нам треба вирішувати питання. Ні, для того, щоб вирішити питання, то я мушу розказати, я ж не скажу. Дивіться, ми зрозуміли, що... Ну, дуже добре, хорошо. Значить, добре, буду... Так, те, що ви сказали, по суті буду відповідати. Те, що ви... Давайте ми вам ставимо питання. Ви вже поставили, так. Дякую. Ні, ви ще не конкретно відповідь не чую. Дивіться, це була колись комунальна власність. Так? До 95-го. Частина водопроводів в місті була комунальна власність. Так, частина водопроводів. Дивіться, от я питання до вас таке. Що станеться, коли назад повернеться в комунальну власність? Я, наприклад, так уявляю собі. Дивіться, я ініціатор цього питання. Так? Чого я ініціатор цього питання? Тому що в нас є така площа Чорногова, центр міста, на якій ми не можемо поремонтувати її, тому що ви не можете замінити там якісь 50 метрів труби. 80. 80, так? І це вже тягнеться півроку. Поясню. До нас, як до влади, звертаються. Каже, ви, влада, помінялися, в місті нічого не робили. Згідний. Зумієте? Тепер далі. Люки. Ми до вас зверталися, просьба була. 10 там, чи 20 люків, тому що в нас люки відкриті, діти туди падають. Замість того, щоб поставити нормальні люки, кидають просто дерев'яні щити, і вони трощаться. Розумієте, це теж ганьба нашої влади. Розумієте? Але це ж не від нас залежить, а від вас. Через то ми до вас звертаємося. Будь ласка, або наведіть порядок, або передайте в комунальні. Поясню, вкратце поясню. Ну, на рахунок того водопроводу, дійсно, раніше було трошки попроще. Зараз щось воно стало дуже тяжко, особливо в цьому році. В чому проблема? Проблема в тому, що 15 числа провели тендер, тільки дорога провела тендер на закупівлю пластмасових труб. Це питання ми розрішимо дуже швидко зараз, через те, що в течение двох неділь мені пообіцяли, там питання, воно, скажімо, виявлено і це не коштує, там 80 метрів всього труби треба замінити. Але її не було. Зараз вже вона буде. Ми заміняємо оперативно це. На рахунок люків, ну, ви самі знаєте, тендер не ми придумали. Ви, хто виробничник, то знаєте, що таке тендер. Півроку мурижимо, то тільки 15 липня відбувся цей тендер. По поводу люків, ми замовили 15 кришок з люками чугунних. Так. Ну, на жаль, це не від нас залежить, що йдуть крадіжки. Ті люки, не то, що їх не було, їх просто-напросто крадуть. Ви все не знаєте. Ну є ж спеціальними замками люки, які пластмасові, де можна поставити. Є. Так от ми їх замовили. Я чогось думав, що ми їх поміняємо ще в липні місяці. Ну так сталося, що... Все, ясно, так. І рівно, прошу. Вони будуть встановлені обов'язково. Ну, я
Любов Іллівна, прошу. Суботу 8:15, я для наших депутатів скажу, вулиця 17 вересня і біля церкви повертає Володимирська. Значить, на углу, де стоїть ікона Володимирська 17 вересня, кран не працює, далі ще один кран, він не працює, щоб перекрити, бо в кінці вулиці в людини, в господаря прорвало воду. Безумовно, ми розуміємо, що людині треба зробити воду. Він перекриває два крана, не працюючи, один працюючий. Він перекриває Чернишевського 17 вересня аж до кінця, Володимирську, всі вулиці, мікрорайон перекритий. Я розумію, в люки, хто схотів, той заліз. Анатолій Петрович. І перекрив. Я розумію люки, я розумію трубу. Ви мені скажіть, ні один кран, напевне, може, можливо, скільки працює кранів. А що будемо робити з кранами? Зимою вони не перекриваються. В любого в нас прорве трубу біля будинків, вони не перекриваються, це теж проблема. Дякую за запитання. Ви сказали дуже правильно, але ви головного не сказали. Я спеціаліст. Так от зараз спеціаліст вам розкаже, яка сталася там ситуація. Світлана, розкажи, будь ласка. Діло в тому, що люди, справді, не повідомляючи нас, це ж теж неправильно, розумієте? Йде собі, перекриває, відкриває любий люк, незалежно від того, як це так, без нашого відома, розумієте? І коли ми ці питання стараємося вирішити, то людина каже, вибачте, я учасник війни, а я так. Оце так само було і в суботу, розумієте? Коли я прийшла виявити ту людину, знайшли колодязь. І то питання стало те, що вже, значить так, там земля обвалюється, бо вони вже розкопали, розрили, і розумієте так, і люди без води і без вихід не порожні, тому що це інвалід чи учасник війни. Не зрозумів, що і я вам скажу так, що крани в нас не то, що ви неправильно сказали, крани ті, що до цієї людини при воді, вони повинні бути справні, до кожної є от частний будинок, от вони в нього не справні, розумієте? Да, і те, що він перекрив буквально пів ківериць води, то я не знаю, це теж неправильно. І я рахую, що надалі я, наприклад, сьогодні піду на те місце, складу акти з тими людьми, хоча вони відмовлялись мені підписати, коли я в суботу до них зверталась, бо в них була робота. Сьогодні ж я піду, я прошу міську раду, адміністрацію, будь ласка, посприяйте нам в цьому, щоб ці люди були відповідали за те, що вони роблять. Розумієте, це неодноразово такі випадки. Ні, не то, що... Борис Олексійович, прошу. Це не те, що... Почекайте, я все-таки відповім до кінця за це питання. Це питання у нас болюче теж. Що люди, кому вздумається, самі лазять у колодці, перекривають воду. Є спеціалісти на це, є на це власники. Підійшли б до нас, нас всі крани спрацювали. Ви говорите, не працюють. Треба, щоб спеціаліст його закривав той кран. То людина намітила собі з сусідом поміняти кусок водопровода. Вони мовчки пішли, перекрили півгорода і міняють собі спокійно водопровід. Ходили десь 3-4 години, ходили, щоб зорієнтуватися, що случилося. Оказується, знайшовся спеціаліст, який дійсно заявив, а ви мені нічого не зробите, бо я інвалід. Значить, мені треба було перекрити, я його взяв і перекрив. Понімаєте? А звертати на нас ці гріхи всі брати, то це я рахую, що несправедливо. Це в нас дуже болюче питання в Ківерцях. Ні, ну, бачите, от ви однобоко, а потім будете на нас говорити, що ми погано обслуговуємо сеті. А тепер ви заявляєте, що правильно зробить, що не підпише акт. Ну. Два крани відсутні. Прошу, ну, Борис Олексійович. Депутат Волоч. Так, увага, тихенько. У мене таке це питання. Будь ласка, питання. Чи я депутат багатьох скликань, і ми кожну каденцію говоримо за воду. За воду. Ми будемо говорити, і зараз багато буде запитань і так далі. Було запитання до вас пряме. Чи ви можете передати воду, оце водовідведення на баланс міста? Водозабір, так. Чи ви можете? І слідуючи, ми говоримо за такі вулиці. Наша вулиця Незалежності іде з тої сторони. Буквально за останні півтора року тричі проривало
від цього магазину, він зараз не 30-ка, а перший, до Берізки. Я ставив питання перед Жгутовим декілька разів і так далі. Там стоїть на воду 10 діаметр асбестової труби. Любий камінчик, який вже скільки часу, бо я 42 роки тут живу, цієї траси ніхто не міняв, подавить і прорив. Значить, багатоповерхові будинки і так далі з тої сторони, правильно сьогодні говорили, відключають на певний час. Люди без води і так далі. В мене двоє маленьких внучат, які треба цей. Через те, я ще раз повторяю, Жгутов на цей рік, наш міський голова, планував і звертався до вас і так далі, що вони частину виділять кошти і це хоча б оцю трасу взяти, поміняти. І знову, і так будуть по багатьох цих. Я рахую, має бути один хазяїн, один. І ми тут жителі, ми знаємо ситуацію, я більше впевнений. І слідуюче питання, якість води дуже погана. Я як лікар-уролог вам розказую, настільки повно осадку, настільки повно домішок і так далі, нас діти, 10-11 клас, мають уже камені в обох нирках. Дякую. Будь ласка, поясню. По поводу цієї вулиці, що ви заявили, дуже тяжко говорити. Так, увага, тихенько. По поводу цієї вулиці, що ви кажете, дійсно, да, ми практично заміняли всі водопроводи з цієї сторони міста, практично, і тут, де були водопроводи азбестоцементні, от якраз на цій вулиці тільки лишилися один той водопровод, там 800 метрів його довжина, діаметром 100 міліметрів. Так, увага, шановні депутати, запрошую. Хочу сказати вам, що в цьому році в нас є в плані заміна цього водопроводу. Ми його включили в план. Я думаю, що це єдиний водопровід, який лишився з азбестоцементними трубами. Ми його в цьому році замінимо. У мене є така впевненість, і я вам тут не просто говорю, а запевняю, що ми його поміняємо. Запишіть обов'язково так. Воно є в нас в плані, воно є в мероприємствах в міській раді. Просто, що я перший раз виступаю перед районною радою. В міській раді це прекрасно знають. По поводу якості води хочу вам сказати, що дай Бог, щоб у всіх містах така була вода по якості, як вода. Ні, почекайте сюди. Не спішіть ви руками розводити. Як вода з наших свердловин, які в нас тут три свердловини діють. Друге питання те, що на водах, десь на тупикових лініях, звісно, що є лінії, за які ми не несемо відповідальності. Якщо робити прориви, так, ви тут всі господарі знаєте, як перекрив, раз закрив, раз відкрив, вода сколихується і вспішки бувають. Це то воно природне явище таке. Ми тут ідеального не зробимо. Я навіть за це братися не буду. От це на перше питання. По поводу викладати передачі. Я вам зараз спеціально вже по поводу цього. Я підготував справку. Економіст підготувала справку. Я вам розкажу наші витрати за останні півроку. Так от, всього витрат в нас понесено на 1 394 700 000. Це сугубо по ківерцях, так, це сугубо по ківерцях. Доходи 343 тисячі. Ітого 1 000 000 прямих збитків. Скажіть, будь ласка, на що вони вам ті збитки? Віддайте їх комунальному. Значить, послухайте сюди. Значить, це все лягло на витрати залізниці. Я вам перед цим, я почав з цього, ви просто не хотіли мене дослухати. Я здалеку хотів вам розказати ситуацію, щоб ви зрозуміли, що залізниця має свій комплекс водопостачання. Це тут я вам зараз не буду розказувати, для чого він служить. І поки служить залізниця, буде водопостачання на залізниці власне. Тому що там є безпека руху. Якщо ви хочете забрати водопроводи, час водопроводів, будь ласка, ставте питання. Але питання ставилося. Зараз йде перехідний період у нас на залізниці.
буде публічне акціонерне товариство. Вже практично воно сформоване, вже було рішення і в Кабміні, і в Міністерстві. Вже переходимо, ми вже повністю скомплектували свій комплекс водопостачання на залізниці, який війшов у цілісний комплекс Укрзалізниці. Тобто зараз, в цьому періоді, ніхто це питання розглядувати не буде. Розумієте? Далі як воно буде, я за це не берусь вам відповідати. Можете ставити питання. Можете ставити питання. Я й сам не знаю перед ким. Я не знаю. Шукайте шляхи, ставте питання. Так що я вам... Так я часу не займав, ви мене сюди запросили. Я Григорій Іванович. Ну, так. Що вас витрати? Загинаю пальці. Водопровід 100% робили самі. Збирали кошти. Будь-який прорив з хати в хату йде, збираємо гроші. Так? На труби, на екскаватора. Де у вас можуть бути витрати? Почекайте. Це перше, почекайте. І наступне. Ми знаємо, для чого була вода потрібна. Коли у вас ще була, як кажуть, минуле століття було, паровозна тяга для паровозів. Сьогодні електрична тяга або тепловоз, в крайньому випадку. Яка у вас витрата води? 100 літрів, місто вам завжди 100 літрів відпустить для приготування чаю. Для чого вам вода? Ми вас не можемо зрозуміти. А за пасажирські... Ви або і на сьогодні, я зараз вас посажу, у мене машина є, сесія мене відпустить, завезу на вулицю, де вода нуцівкою просто, напитися тільки можна. То нащо? Ви зовсім нічого абсолютно для нас не робите. Якщо вам важкий чемодан без ручки, віддайте місто. Та ми тут на місці будемо вирішувати проблеми. Ну так не можна говорити, як ви кажете зараз, що ви ескаватора наймаєте. Григорій, а що Іванович, наш ескаватор робить? А що наш ескаватор робить? Так, увага, давайте толерантно, конкретні, чіткі питання і відповіді. Так, прошу, Григорій Іванович. Це суперечить будь-якому регламенту і всьому тому, що тільки є. По-друге, давайте задамо конкретне запитання доповідачу. Він спеціаліст своєї справи, хай скаже просто. Коли буде замінено трубу на площі Чорновола? І відпустимо людину, хай працює. Все, дякую. Значить, якщо таким чином розглядати, то тоді треба внести дане питання на наступну сесію районної ради, підготовити його, а до сесії розглядати питання про передачу мереж, то це, знаєте, просто поговорити. А поговорити, поляпати, то не треба такого. Треба на сесію вносити в повістку денну і тоді слухати. Добре, дякуємо. По площі Чорновола там труба 80 метрів. Коли вона за 2 неділі максимум її замінить. Дякую. Все, вам дякуємо. І ми будемо, як ви кажете, звертатися далі по цьому питанню. Ну, чекаємо 2 неділі. Дякуємо вам. Надійшов запит по незавершеному будівництву від Бориса Олексійовича. Є в Дідичах. Є зараз можливість, Євген Костянтинович готує зараз документи про передачу цього незавершеного будівництва. Євген Костянтинович. Значить, там такого характеру робота проводиться. Ну, просто так передати об'єкт, який, створивши комісію. Комісія створена, з однієї сторони, швидко за згодою мається на увазі керівника, голову сільради і інших, а друга сторона поки що нехтує цим питанням. Йде робота. Але я вже акт маю на руках, ну ще одну підпис поставити Хомича, який в Ковалі знаходиться, ну керівник того підприємства. Я дав він вже згоду, тільки чекаю, коли приїде. Дав згоду, що підпише цей акт і вже буде правомірний для того, щоб передати цей об'єкт незавершеного будівництва. Дякую. Надійшла відповідь від Ківерцівського міського голови на запит депутата Волошина Бориса Олексійовича щодо бездомних собак. На даний час знову 8 собак відправлено до притулку «Ласка», що в місті Луцьк. І далі ця робота буде продовжуватися. Це всі оголошення, шановні депутати і запрошені. Всього обрано депутатів районної ради 54 чоловіка. Присутні на сесії 41 чоловік, відсутні з поважних причин 13. Є відповідна кількість депутатів, тому є пропозиція чергову 27-му сесію районної ради 6-го скликання розпочати. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Проти, утримався, пропозиція приймається. 27-ма сесія районної ради 6-го скликання оголошується відкритою. На чергову 27-му сесію районної ради є запрошені депутати обласної ради, відповідно керівники установ організацій, всі запрошені прибули. А тепер переходимо до початку роботи нашої сесії. Для ведення протоколу сесії необхідно обрати секретаріат. Є пропозиція в кількості 3 чоловік. Не заперечуєте? Литвак Тамара Володимирівна, Маковій Василина Олександрівна, Сніжко Нінель Костянтинівна. Тамара Володимирівна Литвак буде головуючим секретаріату. Є інші пропозиції? Немає? Тоді хто за, проти, утримався, приймається. В кого є депутатські запити чи запитання? Будуть надходити, будемо зачитувати, якщо немає. Нам потрібно затвердити порядок денний пленарного засідання чергової 27-ї сесії районної ради. Проєкт рішення з цього питання вам роздано. Пропоную прийняти його за основу. Є інші пропозиції? Немає. Що стосується змін до порядку денного? Які є зміни? Тоді пропоную питання номер 33, 34, 35 по регуляторних політиках щодо проведення конкурсу на укладання договору оренди майна, відповідно до того, що є зміни в проведенні регуляторної політики, зняти. Також зняти питання 15 щодо зміни назви навчально-виховного комплексу Ківерцівська загальноосвітня школа першого ступеня Ківерцівська районна гімназія в зв'язку з тим, що суперечить положенню про загальноосвітній навчальний заклад. Прошу проголосувати за ці зміни. Хто за? Проти, утримався, приймається. Які є ще зміни до запропонованого порядку денного? Немає? Є пропозиція, проєкт рішення районної ради про затвердження порядку денного чергової 27-ї сесії районної ради 6-го скликання прийняти як рішення районної ради із змінами. Хто за? Проти, утримався, приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання – про інформацію прокурора Ківерцівського району Синюка Олександра Васильовича про стан законності боротьби із злочинністю охорони громадського порядку та результати діяльності на території району. Інформує Олександр Васильович Синюк, прокурор Ківерцівського району. Доброго дня, шановний Анатолій Матвійовичу, Андрію Сидоровичу. Я коротко, депутати районної ради, присутні. Коротко розкажу про стан ситуації, яка в нас на даний час в районі,
що робилося, які є проблеми, перспективи, шляхи вирішення. Якщо характеризувати стан криміногенної ситуації, ми приблизно півтора місяця назад провели повний аналіз стану злочинності, хто вчиняє злочини, скільки, які саме злочини. В принципі, дійшли висновку, що ситуація в районі є стабільною, нормальною, в порівнянні з минулим роком вона покращилася. Якщо порівнювати з минулим роком, то кількість злочинів приблизно зменшилася на 20,2%. Але цей показник ще не є достатньо хорошим, скажімо так, оскільки на території Волинської області по окремих районах злочинність зменшилася до 40%. Ми брали по Волинській області, навіть дивилися, чим менший район, тим нижча злочинність. Скажімо, Ратнівський, Старовижівський, там взагалі доходить до 50%, що знизилась злочинність. Хочу сказати, що які причини зниження злочинності. Перш за все, це правосвідомість громадян підвищилася. По-друге, це також немаловажно. Якщо в минулому році реєструвалися абсолютно всі заяви повідомлення про злочин, як тільки заява, так орган внутрішніх справ, чи прокуратура, чи служба безпеки відразу реєструє як злочин і проводить досудове розслідування. На протязі тижня, це не тільки по Ківерцівському району, це в нас взагалі було по Волинській області і по Україні в цілому. На даний час, на протязі доби, як говорить Кримінально-процесуальний кодекс, ми дивимося або вирішуємо як звернення громадян, або реєструємо і повноцінно проводимо досудове розслідування. Злочини зменшилися, їх кількість вчинення взагалі по всіх категоріях. Від тяжких, де покарання передбачено понад 10 років позбавлення волі, до злочинів невеликої тяжкості. Якщо порівнювати Ківерцівський район із іншими районами по області, то рівень злочинності у нас є менший. Зокрема, на 10 тисяч населення по Ківерцівському району показник становить 34,1, по області цей показник 39,3. Радує те, що на території Ківерцівського району у цьому році не було вбивств, умисних тяжких тілесних ушкоджень, що заподіяли смерть потерпілого, не було злочинів проти журналістів, не було розбійних нападів. Проте окремі злочини у нас збільшилися, і цьому є пояснення, скажімо так. Зокрема, збільшилась у нас кількість шахрайств, збільшилась у нас злочини проти крадіжки лісів. Якщо шахрайствами більш-менш все зрозуміло, це телефонні розіграші, скажімо так, це заяви, де фактично є цивільно-правові відносини, людина одна не повернула інші грошові кошти, звертається в прокуратуру, міліцію. То по лісу, я думаю, тут в першу чергу зіграло те, що більше виявлено, а не більше вчинено. В цьому році фактично постійно діє група із громадськості, із міліції, яка контролює цей ліс, і працівники ДАІ не пропускають машин, абсолютно кожну зупиняють. В минулому році було 4 злочини виявлено, в цьому році 14, на 10 більше. Можливо, і мало, але стільки виявлено. Також хочу сказати, по районах, по сільських радах ми аналізували злочинність, де скільки вчинено, які тенденції. Найбільше злочинів вчинено у місті Ківерці, це 138, СНТ Цумань 48, Сокирич 18, Борохів 11, Улика 8, інші населені пункти там до 10 правопорушень. Загального числа правопорушень приблизно половину скоєно в сільській місцевості, це 237. Тепер же, хто вчиняє ці злочини, в якому стані, чому вони їх вчиняють. Ми провели аналіз абсолютно всіх осіб, які ми направили до суду, по майновому стану, по віці, працюючи, не працюючи, стоїть на обліку, і що виявили. Значить, кожен 20-й вчинив злочин, будучи в стані алкогольного сп'яніння. Майже половина осіб, більша їх частина, це є особи, які не працюючі, не працевлаштовані. Які саме злочини? Це переважно крадіжки і легкі тілесні ушкодження. Що крадуть?
крадуть переважно побутові речі, дрельку, продукти харчування, металолом. Вартість становить до 400 гривень. Люди ці не працюючі. В першу чергу, на нашу думку, це недостатнє забезпечення цих людей, частково зловживання спиртними напоями. Частина з цих осіб, вони виховувалися без батьків, або один з батьків тільки є. Фактично, це є основною передумовою вчинення злочинів. Також хочу трішки зупинитися на стану досудового розслідування. У цьому році ми направили 60 обвинувальних актів до суду. Ну, на даний час, це в мене інформація за півріччя, на даний час близько 75 уже в суді. 50 осіб отримали покарання. Проте, які переважно злочини направляються до суду? Це 125 статті, умисне легке тілесне ушкодження, і 185 – ці крадіжки. Які зауваження були до міліції, до слідства? У нас були випадки, коли 125 стаття, умисне легке тілесне ушкодження, ну, здається, на перший погляд, що тут незрозумілого. Людина написала заяву, що мій сусід мене побив, чи дружина. Є одна сторона заявник, є друга. Все понятно. Допитали, провели експертизи, відтворення, інші слідчі дії необхідні, за два тижні направили до суду. Були факти, що такі справи розслідувалися по півроку. На даний час цю тенденцію викорено, такого вже немає. Винні притягнуті до відповідальності. Були проблеми по ВДСБС. Служба, яка економічні злочини повинна виявляти. За 6 місяців цього року працівниками ВДСБС було виявлено 7 злочинів. В сфері господарської діяльності підприємств було виявлено 3. Жодна з них не пішла до суду, скажімо так. Цю проблему вирішено частково. Начальника ВДСБС звільнено на даний час. Уже 2 тижні, півтора працює інший начальник. Я думаю, ситуація на цьому покращиться. Які заходи реагування вживалися до слідчих, до міліції? Скільки були порушення виявлені по слідству, там, по оперативній роботі, про яку я там не можу розказувати при всьому загалі. Всього внесено 9 документів реагування, 12 працівників Ківерцівської РВ притягнуто до відповідальності. Якщо брати минулий рік, це 6 документів, 5 працівників. Прокуратурою скасовано 12 постанов про закриття кримінальних проваджень, надано 36 письмових вказівок. Однак стан слідства ще недостатньо такий, яким хотілося його бачити. Цьому теж є пояснення. У нас всього є 7 слідчих, з них 4 молодих працівники. Одна слідча тільки що вийшла з декрету. Абсолютно все нове законодавство, новий кримінально-процесуальний кодекс. На цьому проблема, скажімо так. Ну, але це з часом, я думаю, все буде нормально. Також хотів би зупинитися трошки на Цуманській виправній колонії. Оскільки... Сам Василь, вже час, трошки вже. Час. До питання. Прошу, які є запитання до Олександра Васильовича? Прошу, Валентина Сергіївна. Завершена справа по Журовичівській сільській раді. Відповідаю. Приблизно місяць, може півтора назад, прокуратура району на землі Журовичівської сільської ради, а це там приблизно 40 гектарів, наскільки я пам'ятаю, в тому числі і Прилуцької, воно фактично так розслідується однаково, накладено арешт. Ми встановили, що землю було продано фірмі київській, ну і були, скажімо так, достатні дані вважати, що ця земля мала продаватися далі. Вся земля повністю була арештована. На даний час проходить близько 7 експертиз і, скажімо так, не ображаючих волинських контролерів, значні і такі, що мають значення доказів, проводить Київ. Крім того, прокуратурою району надіслано в область на погодження позови
для того, щоб скасувати державну реєстрацію і повернути ці землі до громади. Після того, як будуть завершені всі ці процесуальні дії, буде прийнято остаточне процесуальне рішення. Але земля не зникне, повірте. 160 ділянок. Вибачаюся, я перепутав. Це по Прилуцьку 40, там 80 людей, по 2 гектари 160. На все це накладено арешт. Які ще запитання до Олександра Васильовича? Олександр Максимович. Колись робив, любив. Останніх років 10 не ловив. Треба буде вас взяти на рибалку, бо саме ранком, коли їдеш, і вечором, коли їдеш на рибалку, якраз і ті машини, що ви кажете, 10 машин більше виявлено, якраз вони тоді всі їдуть. Якось мені довелося в Тростянець поїхати з начальником нижнього складу. Сидимо вечором біля дороги самої Тростянці. О, каже, бачиш, коли вже нижній склад закінчує роботу, якраз ці машини і посунули, там більш 10 машин. З лісом по трасі їхало. Як би так вас попросити, як районного прокурора, щоб лісгоспи наші два дали інформацію про рух лісу? Скільки вони лісу вирізли, якщо не є комерційна таємниця, і куди той ліс пішов? А то так, ми його ріжеться постійно, ми його не бачимо. Бідна армія страждає, хай би краще зрізали б, дали б на військову оборону, правильно. А так, куди той ліс йде, хто його знає? Тут можна таку інформацію попросити у вас? Відповідаю на ваше питання. Це не є проблема, це не становить таємницю. Я можу витребувати абсолютно всю інформацію, скільки лісу, якого, кому продано, за якою ціною. Але, будь ласка, мені запит письмовий дайте. Ну, я відповім. Які ще є запитання до Олександра Васильовича? Ігор Євгенович. Після 5 годин починається рух з лісу до 5 годин ранку. Ми поїхали, перевірили в башликах разом з ДСБ, з міліцією, перевірили пилорами, на пилорамах нічого нема. Розказують, ріжуть якраз вночі. І приходиш зранку і нічого нема. Як ми нам дійсно організувати, активізувати роботу? У нас є депутатська комісія по лісу, включити туди ДСБ і прокуратуру, і щоб дійсно навести порядок. Я бачу вихід з цього такий, наступним. Прокуратура, ну, в рейд не може їхати. Це буде суперечити, але... Я не кажу, що але, ви їздили. Але, так, ініціювали, помогли, роз'яснили і так далі. Але ви знаєте ділянки дороги, по яких переважно возять цей ліс. Поставити туди працівників ДАІ, поставити їм задачу, щоб вони перевіряли абсолютно. Я розумію десь, що вони можуть і не все виявити, оскільки вони є не фахівцями в цій галузі, залучити представників громадськості або тих людей, які розуміються в тих документах, в тих чіпах і в остальному. Я думаю... Ще є запитання до Олександра Васильовича, які... Немає запитань? Дякую тоді, Олександр Васильович. Є пропозиція, запропонований проєкт рішення прийняти за основу. Приймається? Які зміни до проєкту рішення є у вас з цього питання? Нема? Тоді в цілому, хто за проєкт рішення з цього питання, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, рішення приймається. Наступне питання про затвердження програми матеріально-технічного забезпечення військових частин та підрозділів правоохоронних органів області, в яких проходять службу жителі Ківерцівського району та проведення мобілізаційних заходів у районі, інформує Зубенко Євгеній Костянтинович, заступник голови районної державної адміністрації. Шановні депутати, президія, програма в зв'язку з, знаєте, з військовими подіями набрала чинності і сили. От розробником, який я був, була районна державна адміністрація. Ця програма вступила в дію від липня 24-го під номером 141 цього року. Ну, кошти делегувалися з обласного бюджету. Саме програма, ми, верніше, були і розробник програми, ця адміністрація, були відповідальні співзасновники, учасники програми. Але скажу, що ці кошти делегувалися в міський бюджет міста, міської ради, 95 тисяч в сумі. Програма передбачала на придбання засобів захисту, живлення, іншого речового майна, військового спорядження і так далі. Ну, визначилася на тому, щоб все-таки закупити військове снарядження. Ви знаєте, що це для
тих, хто з нашого району служить у 51-й. І таким чином було зроблено, частково це закуплено, бронежилети, які направлені для наших військовослужбовців Ківерцівського району 51-ї. Там, це за кошти які? Це обласного бюджету 95 тисяч. Які? Це так. Який районна рада? А кошти ніхто не бачить тих коштів 95 тисяч бюджету. Вони ще йшли в військову раду перетворювати? Так, то я так і сказав. Володимир Володимирович, скажіть, будь ласка, додайте інформацію, що там з тими коштами, як вони і чи вам надані там акти передачі тих бронежилетів, як там все, що то? І в нас відбулася позачергова сесія міської ради, виділено 95 тисяч на варту порядку. Варта, і ці кошти пройшли через варту порядку. Актів завод «Темп» київський. Ну, «Темп» 3 тисячі, по-моєму. Да? Є відповідний договір, актів виконаних робіт. Вони нам мають волонтер, з яким ми зв'язувалися, має представити на цьому тижні. Бронежилети, 50 штук закуплено бронежилетів. За ці кошти закуплено і передано? І передано воякам. Це точно, да, що передано? Це точно. Все, дякую. Перевірено. Які ще є питання до Євгенія Костянтиновича? Немає? Дякую їм тоді. Прошу, Григорій Іванович. Я по цьому питанню хочу пару слів сказати. Сьогодні відбулося засідання постійної комісії по бюджету, і депутати внесли пропозицію в цю програму трошки збільшити фінансування. Зробити його не 95 тисяч, яких вже використано, а 200 тисяч. Через те, що завтра то, що очевидно, не закінчиться. І можуть виникнути в будь-який момент необхідність щось профінансувати. Ми не матимемо можливості, поки у програму не внесена більша сума. Якщо буде внесена більша сума, 200 тисяч, тоді можна, відповідно, унести якісь зміни. Тому я пропоную підтримати ініціативу нашої комісії і збільшити фінансування даної програми з цифри 95 на цифру 200 тисяч. Дякую. Дякую. І додати, там написано в колонці кошти обласного бюджету, змінити на кошти обласного та районного бюджетів. Дякую. Проект рішення, дякую, роздано вам. Є пропозиція прийняти його за основу і в цілому з тими змінами, що Григорій Іванович озвучив. Хто за, проти, утримався, приймається. Наступне питання про внесення змін до рішення районної ради про районний бюджет на 2014 рік. Інформує Єгорішкіна Олена Матвіївна, заступник начальника управління фінансів районної державної адміністрації. Доброго дня. Шановний Андрій Сидорович, Анатолій Матвійович, шановні депутати, присутні, запрошені. До усіх змін, які розглядалися на бюджетній комісії до проєкту рішення районної ради, зокрема, ще додаються зміни, а саме в частині міжбюджетних трансфертів. Тобто надійшла субвенція, цільова субвенція з резервного фонду обласного бюджету в сумі 100 тисяч гривень для надання матеріальної допомоги військовослужбовцю загиблого Калуша Руслана Петровича. Ця цільова субвенція спрямована відповідно до розпорядження голови адміністрації від 8 серпня 2014 року номер 155 Озерцівській сільській раді для надання матеріальної допомоги. Разом з тим надійшла субвенція від Олицької селищної ради в сумі 10 тисяч гривень. З них 5 тисяч для комунального закладу Ківерцівський районний центр первинної медико-санітарної допомоги і 5 тисяч для комунального закладу Ківерцівський районне територіальне медичне об'єднання. Мається на увазі, ці видатки будуть використані на придбання сантехніки, комплектуючих для облаштування санітарних кімнат. Ну, вони конкретно визначаться, чи це буде плитка, чи це буде бойлер, тобто необхідні матеріали для облаштування цих кімнат. Також Цуманська селищна рада надає нам субвенцію в розмірі 15 тисяч гривень для утримання фахівця із соціальної роботи. Це 15 тисяч гривень. Разом з тим, відповідно до клопотання голови районної ради, надійшло клопотання про виділення коштів на реалізацію заходів
що попередньо було озвучено, програми матеріально-технічного забезпечення військових частин та підрозділів. В сумі ці кошти будуть виділені поки що на даний час в сумі 20 тисяч гривень. Прошу підтримати дані пропозиції. Які і внесення змін до проєкту. Олени Матвіївни. Дякуємо. Дякую. Тоді, відповідно до пропозиції постійної комісії з питань планування бюджету та фінансів, прошу, Григорій Іванович. Якщо у нас питання обговорення, ви його щось обминаєте. Прошу, можна. Я не в обговоренні, але хотів би одне добре доповнення зробити. На засіданні постійної комісії в депутатів виникли запитання щодо рішення депутатів Гремячинської сільської ради. Ми, правда, вітаємо всі такі рішення, які передають до районного бюджету відповідні кошти, але, зокрема, в депутатів-медиків виникло запитання, чи є доцільність передбати електрокардіограф, я не помиляюсь, електрокардіограф за 15 тисяч на Гремячинську амбулаторію, якої ще ніби немає, і попросили, щоб сільський голова Наташа Мельник дала деякі невеличкі пояснення. І друге було серйозне зауваження щодо фінансування звільних лишків нацпрограм, зокрема редакції районної газети. Депутати, в зв'язку з тим, що ніхто не був, не знаю, очевидно, там щось вийшло, що й не запросили з якихось причин працівників редакції. Тому депутати взагалі пропонували зняти це питання з розгляду і нічого не давати редакції, ось тільки ніхто не з'явився на засіданні комісії, але прийняли компромісне рішення, що заслухати коротеньку інформацію під час розгляду цього питання представників редакції, які б пояснили, який зараз фінансовий стан, чи настільки вистачить тих коштів, яка потреба і так далі, коротенько. Тому я передаю таку думку членів нашої постійної комісії. Дякую. Прошу. Мельник Наталія Петрівна, Гремячинський сільський голова. Можна сюди, до трибуни, бо буде чути вас краще. Ну, тут, прошу. Шановні депутати, Гремячинська сільська рада не першу дає субвенцію вже на наш ФАП. Минулому році ми направили 15 тисяч на ОВЧ і холодильник, і в цьому році направляємо на кардіограф 15 тисяч. Чим зумовлено подання цих грошей? Рішенням районної ради від 14.11.2013 року у нас є вирішено створити амбулаторію на основі нашого ФАПу. Підготовлено ряд кімнат, 6 кімнат, зроблено ремонт. І дуже багато апаратури нам допоміг і дав санаторій «Пролісок». Запрошую, можете відвідати і подивитися, в якому стані знаходиться наш ФАП. Ну і, звичайно, є лист клопотання від 20 травня 2014 року від комунального закладу Ківерцівського районного центру первинної медико-санітарної допомоги. Я вважаю, ніколи не буде зайвим, коли навіть, не, хай зараз не амбулаторія, а ФАП, але ФАП, який має сучасне обладнання фахівців, які мають змогу, якщо не пройти навчання, то проконсультуватися і широкий спектр послуг надати населенню. То просто трошки здивована, чому виникає таке питання. Прошу, Людмила Анатоліївна. Була, але враховуючи, чи нема потреби в чомусь іншому, це дуже добре, що даєте гроші. І дайте їх ще більше, їх ще там більше потрібно. Але чи є необхідність електрокардіографії саме? Тому що для того, щоб знати, що там буде, треба фахівця та лікаря. Чи є для цього, може, якась більш необхідність в чомусь? Яке? Чи крісло у вас там є, чи схожа шафа там є? От таке, що є необхідне. А електрокардіографію треба читати. Якщо просто знімати, то воно нікому не потрібно. І наші люди давно вже користуються, і навіть близькість санаторію одного чи лікарні, якщо є потреба, щоб зробити електрокардіограму, я не думаю, що то треба дуже великих навиків мати. А прочитати, машина, лікар, будь ласка, так само аналізи доставили і відразу маємо результат. Прошу, Борис Олексійович. Треба
і що буде і так далі. В жовтні, листопаді місяці, по всіх канонах, по всіх бумагах і так далі має відкрита бути Гремячинська сільська лікарська амбулаторія, яка війде в центр первинної цеї. На сьогоднішній день ми маємо 9, буде 10, коли Володимир-Волинськ має тільки 4, а в нас буде 10. Я рахую, в них є все готове, буде лікар. До вашого відома у нас зараз прибуло в центр первинної медико-санітарної допомоги 11 лікарів-інтернів, які через рік-два вільються в когорту медиків первинної санітарної допомоги. Там лікар буде, Валентина Іванівна пообіцяла, лікар з Проліска буде лікар. Через те я рахую, що добре, що вони виділяють, і машину дали, і все остальне, і далі в нас буде гарна там амбулаторія. Дякую. Дякую. Дякуємо вам, Наталія Петрівна, за таку позицію патріотичну. І слово має Якимчук Людмила Володимирівна по питанню коштів. Шановні керівники, шановні депутати, відповідаючи на питання депутатів, які виникли на комісії, хочу сказати, що редакція газети «Вільним шляхом» за перше півріччя 2014 року отримала дохід від платних послуг 172,4 тисячі гривень. Видатки редакції за перше півріччя склали 256,5 тисячі гривень. За перше півріччя, відповідно по програмі, що затверджена районною радою, з бюджету отримано 72 тисячі. І якщо підсумовувати, то не вистачає на перше півріччя на фінансування 12,1 тисячі гривень. Хочу акцентувати увагу вашу на тому, що коли затверджувалася програма, в нас ще орендував приміщення банк «Аваль». Значні кошти, від якого йшли від оренди, йшли для редакції. Ми не могли кілька років тому передбачити те, що «Аваль» буде мати інше приміщення. Є зараз в оренді приміщення, але це в рази менші надходження коштів. Редакція по програмі використовує кошти, ті, що направляються районною радою, лише на друк газети і на відрахування до пенсійного фонду. Всі інші комунальні послуги, заробітна плата, матеріальна база, всі інші речі від реклами, платних послуг, оренди і все таке інше. Працюємо, заробляємо, передплатою займаємося. То єдине, на що витрачається по програмі, це, напевно, в нашому районі лише так, тому що в інших районах, навіть дружних з нашим Ківерцівським, виділяється по програмі на заробітну плату, ми у вас цих грошей не просимо, ми їх заробляємо. Єдине – це цільові гроші, які йдуть на друк газети, на папір і пенсійне відрахування. Які запитання до Людмили Володимирівни? Григорій Іванович, будь ласка. Виділить на підтримку районної газети 49 600 гривень. Дуже дякую. Ні, мене не це цікаво. До якої дати вам вистачить цих коштів? Григорій Іванович, до кінця року їх вистачить, тому що працівники редакції сьогодні, ви бачите, присутні тут є в залі по одній простій причині. Чого склалося якесь таке, знаєте, якесь неупереджене ставлення до нашого колективу. Ми вас всіх запрошуємо до себе і, направду, ми дуже багато робимо, заробляючи кошти самі, залучаючи меценатів, залучаючи людей, які просто вболівають за створення газети, в тому числі і влада в усі роки лояльно до колективу ставиться і, знаєте, колектив, ну, я думаю, достойно представляє на фоні Волині Ківерцівський район наша редакція. Так що дякуємо за підтримку, дякуємо усім і за критичні зауваження. Коштів в зв'язку з тим, що скоро буде передвиборча кампанія, ви не знатимете, куди ті гроші дівати. Дай Боже, Григорій Іванович, ми на бюджетну комісію обов'язково прийдемо без запрошення і скажемо, що поділитися з районом цими коштами. І ще, Григорій Іванович, відповідаючи на ваше запитання, по тому, пам'ятаєте, на минулій сесії ви казали, що під час президентських виборів нападе на редакцію великий так, то ми заробили 24 тисячі від
Да, окружної комісії. Так що там шалених коштів не було, повірте. І всі вони підзвітні, Олена Матвіївна скаже. Все воно перевіряється і відразу на другий день прийшла перевірка КРУ по тих коштах. Добре, так що... Добре, дякую. Які ще запитання до Людмили Володимировни? Дякую дуже вам. Проєкт рішення з цього питання вам роздано. Є пропозиція прийняти як рішення районної ради. Хто за, проти, утримався, приймається. Наступне питання. Про погодження проєкту землеустрою щодо встановлення меж міста Луцька. Інформую Сергія Олександровича Бала, начальник управління земельних ресурсів Луцької міської ради, і Олег Анатолійович Ємець, головний інженер проєкту. Є у нас присутній Сергій Анатолійович Григоренко, секретар Луцької міської ради. То він перший хоче сказати слово. Дозволимо? Будь ласка. Просимо. Дякую. Доброго дня, шановні депутати братньої і сусідньої Ківерцівської районної ради. Доброго дня, шановні керівники. Знаєте, я думаю, це питання у вас буде сьогодні найгарячішим, хоча ми б хотіли, щоб ми знайшли порозуміння. Значить, чого ми до вас приїхали? Коротко, бо я ціную ваш час, знаю, приїхали. Як держава повинна мати райони, так і кожне місто, селище повинні мати свої межі. Так склалося, на жаль, склалося, що з радянського часу Луцьк не має своїх затверджених адміністративних меж. Не погоджено відповідно з Луцьким районом і з вами, з Ківерцівським районом. Чому так сталося? Це вже... Питання інше. Був міським головою Антон Федорович Кривицький, ну, можливо, були інші, більш важливіші питання. Прийшов Богдан Павлович Шиба, він займався більше генеральним планом, і ми його затвердили, а не дійшли руки якби до саме затвердження меж міста Луцька. Тепер є міський голова Романюк, і ми маємо Луцька міська рада 6-го скликання, твердий намір в порозумінні з вами, шановні колеги, ці межі затвердити. Значить, місто Луцьк має протяжність своїх кордонів, да, меж 75 кілометрів. З них 14 кілометрів припадає на Жидичинську сільську раду і 9,9 на Прилуцьку сільську раду. Бо загалом ми межуємо з 10 сільськими радами як місто. Це 8 сільських рад Луцького району і 2 сільських ради Жидичинська, Прилуцька, це Ківерцівський район. Яка процедура загалом погодження, якщо коротенько? Значить, спочатку відбуваються сесії сільських рад і підписують сільські голови. Потім матеріали землеустрою затверджені на сесіях сільських рад, а такі вже сесії відбулися і в Прилуцькому, і в Жидичині, на ваш розгляд, шановні колеги, виносяться. Далі, коли ви і Луцька районна рада, а в Луцькій районній раді сесія 26 серпня, якщо ви погодите, пристанете на ці пропозиції, тоді в вересні ми плануємо винести на Луцьку міську раду. Далі воно йде на експертизу в Київ, в Держземагентство. Держземагентство робить детальну експертизу, перевіряє кожен сантиметр. І після того приймає рішення сесія Волинської обласної ради, і аж після того йде на Верховну Раду. Тобто процедура досить довга і так спеціально зроблена, щоб ніяких, як кажуть, зловживань не було. Контролюється і обласною радою, і Держземагентством. І на Верховну Раду попадає вже проєкт підчищений, перевірений усіма. Для чого взагалі потрібно затвердити межі? Ну, знаєте, от саме яскравий приклад. Немає меж, не розуміємо, де наші повноваження сільські ради. 2008 рік. Луцька міська рада виділила близько 20 земельних ділянок. Там 17-18. Люди отримали державні акти, там були інваліди, різні категорії. І через рік виявили, що це земля Маяківської сільської ради Луцького району, суди, нерви. І, уявляєте, скасовують людям державні акти, деякі навіть вже почали там будівництво. Тобто нервуються жителі села, в яких забрали, да, несправедливо. Маса питань. Це питання очищення снігу, питання освітлення. Навіть, знаєте, з міліціонерами говорю, каже, виникає таке питання, сталося, наприклад, злочин чи правопорушення. І часом Луцький міський відділ міліції змагається, чи відтягує на Ківерцівський, чи навпаки на Луцький районний. Тобто маса таких питань, пов'язані із житлово-комунальним господарством, і з тими ж собаками. Нас от 10 тисяч собак, бачите, ну ми ваших ще забираємо, бо в нас є притулок великий, всіх містить. Тобто жарти жартами, якщо немає меж, ну тяжко працювати. Міська рада, сільська рада не бачить, де межа повноважень, де прибираєш ти, де прибираю я, де освітлюєш ти, де освітлюю я. Ми не зовсім задоволені цими межами, які ми є. От, наприклад, по Прилуцькій сільській раді ми би хотіли, ми вели перемовини. Я особисто говорив з усіма сільськими головами, був навіть з депутатами, зустрічався Прилуцької сільської ради. Там вулиця Домний Гордіюк, та що йде від кільця, де була взуттєва фабрика, так, туди в сторону Ківерцівської. Там є заправка
Аргос колишня, зараз Око. І там така територія, 1,2 гектара, вона, знаєте, такий трикутничок, як, знаєте, ну, навколо територія міста. Ми би хотіли, але є принципова позиція Прилуцької сільської ради, це їхня земля, і міська рада, звичайно, уступає, тому що наша позиція яка? Можливо, ці межі нам не зовсім подобаються, але краще мати не зовсім, якби, можливо, досконалі межі, але їх мати. Тому... Я знаю, тут є думка частини депутатів, чи не буде якогось обману. Повірте, якщо є підписи Прилуцького сільського голови, а вони є, рішення сесії, якщо є підпис і рішення сесії Жидичинського сільського голови, ніякого обману нема. Сільські голови і депутати ніколи би не віддали ні сантиметра своєї землі. І повірте, наш проєктант Олег Ємець обходив з депутатами і сільськими головами буквально по межі все місто. Тобто ми не налаштовані на якийсь обман, ми налаштовані з повагою до вас, до вашої районної ради, до наших сусідів, мирно це вирішити, щоб ви і ми могли працювати, знати свої межі. Тому, якщо у вас є технічні питання, тут присутній Сергій Шабала, це наш начальник управління земельних ресурсів, є проєктант Олег Ємець. От, я просто до вас звертаюся, бо міський голова доручив мені курувати це питання. Давайте жити по-сусідськи, разом працювати, і я прошу вас все-таки підтримати, шановні депутати, даний проєкт рішення. Дякую. Якщо є питання технічні, є наші... Прошу, які є питання до Сергія Анатолійовича? Борис Олексійович, прошу. Були вже коли встановлені і так далі, так як ви говорите, по Житичину і по Прилуцьку. Чи ви зараз ще щось добираєте? Чи тільки ті, які вже були встановлені? Ті, які погоджені сільськими радами. В якому році? В цьому році сільські ради, от були сесії, є тут, якщо є сільські голови, от вони є. Це в цьому році були рішення Прилуцької Жидичинської сільських рад, і відповідно вони підписали. Робота ведеться вже кілька років, але сесії були в цьому році. То ви зараз нові які землі отримали? От, ні, в цьому ми, ще, році? Ми щось просили, нічого не дали, то ми вже погодили, що хай буде в селах земля. Повірте, ні на що не претендую. Ігор Євгенович, прошу. Шановні депутати, передаються забудовані землі. Гаражний кооператив. Вільних земель немає, ми там просто отримати землі для себе не можемо. Так, і ми так само, нічого не можемо отримати. Віддаємо, віддаємо. Погоджуємо. Ще які є запитання до Сергія Олександровича Анатолійовича? Сільських голів? Так, можна, можна. Можна сідати? Так, будь ласка, дякую, Сергій Анатолійович. Прошу, Прилуцький сільський голова Віктор Георгійович. Шановні депутати, шановні присутні, дане питання розглядалося, і повірте, що сільська рада Прилуцька зацікавлена підписати ці межі, тому що на даний час ми також розробляємо проєкт зміни меж населених пунктів, відповідно, так само треба буде погоджувати з містом Луцьком, розумієте? Тому що ця справа так є взаємовигідна. Те, що переходить гаражний кооператив, скажімо так, він забудовувався вже давно, тим більше він займає частину землі Липинської сільської ради Луцького району, то там неможливо просто, щоб через споруди проходили межі району, межі населених пунктів. І ще там єдине, що переходить акт постійного користування, це західна мережа магістральних енергетичних мереж. Тобто, фактично, як казав Ігор Євгенович, ніяких забудованих земель туди не передається. Тому прошу вас підтримати дане рішення. Нема запитань до Віктора Георгійовича. Олег Петрович, прошу. Шановні депутати, присутні. В дійсності це питання вже розглядається років 7. Я знаю, що в 2009 році вже межі між Луцьком і Жидичинською сільською радою були майже погоджені, але щось до цього часу ніхто не займався. Але в цьому році це пішла активізація. Я, по-перше, сам був зацікавлений, тому що нам невигідно мати землі, які в даний час знаходяться в приватній власності жителів міста Луцька. Це ви самі знаєте, що колись Вишків був, це 4-та бригада була колгоспу, і в більшості там надавали колгосп землі іменно для цих. Але з часом, коли місто почало надавати в приватну власність житловий, то їм тільки надавали 10 сотих, а вже остальна частина там люди користувалися по 20 сотих, то надавала сільська рада. Воно було як за межами населеного пункту. І дуже неприємно було, коли ставало, коли люди приходили, ну, з міста Луцька, це Вишків, ми кажемо, і впорядкування не було чіткого.
між містом Луцьком і Жидичинською сільською радою. На сьогоднішній день вулиця, наприклад, Вишківська, вона там живуть одні місцеві жителі, і вони з часом нам і міська рада пише такі відношення, що якщо ваша вулиця, то й робіть там освітлення. Ну, ви самі знаєте, що наша ще своя територія, не вся освітлення, а ще по Вишковій робити теж. Це одне, що приватний сектор ми передаємо. Крім цього, ми забираємо міста Луцька, нас було не погоджено до цього часу, але вже воно пройшло через експертизу. Це стара 12-та школа. Як хто може знає, була стара 12-та школа по вулиці Героїв УПА. Жидичинська сільська рада ще в 90-х роках передала землі, теж взаємо залік такий пройшов на нову школу, де зараз вона є. А ті землі щось, ну, тоді не внесли в Жидичинську сільську раду. То ми зараз це питання якраз поставили правильно і забрали так само 2 гектара міста Луцька цієї землі. Тобто ця земля на даний час знаходиться під комерційними структурами. Ну, і частково житловий комплекс. То ми оце забрали. А останнє, це комунікаційні всі труби йдуть через місто Луцьк, це теж наші землі були. Я думаю, що для обслуговування міста Луцька це більше воно потрібно, чимсь для Жидичинської сільської ради. Крім того, ще було передано УВС, там гаражі і, як кажуть, собачник. Це теж місто Луцьку, воно більше підходить управління внутрішніх справ до міста Луцька, чим до Жидичинської сільської ради. Оці всі землі, які ми передали для міста Луцька. То я хочу підтримати, щоб цей проєкт пройшов через сесію сільської ради, і після цього в дійсності ми можемо вже встановлювати чіткі межі міста Луцька і Жидичинської сільської ради. Юрій Семенович, прошу. Те, що місто Луцьк хоче, скажімо, встановити свої межі, це дуже добре. Але все-таки мені здається, що це повинно бути ставатися не за рахунок наших земель. Прилуцькі сільські депутати завжди дуже радо віддають землю, а нема ні ФАПа нормального, ні школи, маючи таку золоту землю і нічого там не вкладаючи при всій повазі. Тому мені здається, що я, наприклад, не проти того, щоб віддавати землю. Сьогодні віддаємо декілька гектарів, через 2 роки знову місто Луцьк, представник міста Луцька прийде, ще де 2 гектари, бо там гаражний кооператив розширився ще на 2 гектари і так далі. Мені здається, наша земля не повинна її передавати нікуди. Крім того, рано чи пізно буде все-таки у нас і податкова реформа. Наприклад, в Польщі податок фізична особа платить не по місцю роботи, а платить по місцю проживання. Тобто людина, проживаючи в селі, а працює, наприклад, в Луцьку, вона повинна платити податок по місцю проживання. Там, де вона користується місцевою інфраструктурою, там школи, садочки. І я думаю, що рано чи пізно ми до цього дійдемо. Ну, дякую, це така моя думка. Дякую. Хто ще бажає виступити? Ігор Євгенович. Скажіть, будь ласка, що втрачає, які там по податках втрачає сільська рада Прилуцька? У порядку це 3 тисячі земельного податку платить постійного користування. Ну, то ж не проти, правда, Ігор. Це завжди. Ні, ну я думаю, що нам треба піти на зустріч. Натомість ситуація, де цей трикутник, який знаходиться від окремої землі, це порядка 100 тисяч надходження, вони залишаються за сільською радою, там не заправляють. Ні, ще хто бажає виступити? Ставте на голосування. Немає більш виступаючих? Проєкт з цього питання погодити, проєкт землеустрою, може Сергій Олександрович ще щось скажете, ні? Ні, голосую. Щодо встановлення меж міста Луцька, погодити проєкт землеустрою щодо встановлення меж міста Луцька. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Проти. Так там щось.
Утримався. Тамара Володимирівна, порахуйте. Наступний раз ви нам 5 вертаєте. Ми ставимо погоджуємо в другому місці. Добре, добре, добре. Просвіт директора Ківерцівського районного будинку культури імені Ковальова Бовканюка Олександра Никифоровича. На комісії було це питання прослухано, питання було задано. Які є запитання до Олександра Никифоровича? Нема. Проєкт рішення вам роздано. Хто за те, щоб підтримати, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Про звіт директор Центральної бібліотеки Ківерцівської районної централізованої бібліотечної системи Михальчук Любови Ілівни. Звіт так само було, увага, заслухано. Чи є запитання до Любови Ілівни? Прошу, Борис Олексійович. Приміщення і коли ви районних депутатів запросите на таку визначну подію? Шановні депутати, хочу сказати, що ви пам'ятаєте, в цьому році було виділено 350 тисяч на реконструкцію приміщення, 207 тисяч вже використані кошти. Хочу подякувати всім за підтримку дійсно і фінвідділу, і районній раді адміністрації. Кошти винайдені і профінансовано будівельну організацію «Промбуд-5». Залишилося ще трошки 140 тисяч. Вони планують до 1 числа закінчити будівництво, до 1 вересня планують завершити. Кошти взяти трошки взаємозаліком, і надалі ми думаємо, так будемо, щоб вже не просити більше з Андрієм Сидоровичем у владних кабінетах кошти, думаю, що буде. Крім того, ми ще виграли обласний проєкт на 25 тисяч для реконструкції прилеглої території. Ну і 30 вересня Всеукраїнський день бібліотек, якщо Бозінька зглянеться, можливо. 30 вересня. Які ще запитання до Любови Ілівни? Якщо Господь управить. Проєкт рішення вам роздано. Хто за те, що прошу? Хто бажає участь взяти в обговоренні? Прошу. У нас по регламенту має бути обговорення. Ви ніколи є. Чогось забуваєте. Все, прошу. Я не в обговоренні не буду. Хто бажає виступити? Ви, так. Хто бажає виступити? Свої побажання. Григорій Іванович, добре. Перш за все і відділ, і наша центральна бібліотечна система, і будинок культури – це відділ культури. Відділ культури, який має досить розгалужену мережу району. Це і бібліотеки, це і будинки культури, це і клуби, і так далі. Але матеріально-технічне забезпечення цього відділу в нас найгірше. Практично виїхати кудись з концертом, чи просто відвідати десь який заклад, чи перевірити його роботу, практично відділ культури не зможе. Там нема ні легкового автомобіля, який колись був на балансі. Там автобус, вибачте, такий, що вже соромно його показувати, його вже до Степана Миколайовича треба десь там у музей поставити. Ну треба ж протокольно якось доручити, все-таки думати над питанням. Ми в освіту постійно закидаємо для перевезення дітей, але наша культура не має навіть виїхати, немає нічого. Треба поставити це питання перед районною державною адміністрацією, щоб все-таки вирішити питання з транспортом. Транспортом. Дякую. Чекайте. Дякую. Якийсь тендер у нас має відбутися, «Жигуль» є в якомусь відділі фінансовому. Вже нема. Вже нема. Хто ще бажає виступити? Немає. Проєкт рішення роздано вам з цього питання. Хто за те, щоб прийняти як рішення районної ради із змінами. Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається.
про звіт директора Лопатинського музею партизанської слави Шульгач Валентина Олександрівна. Прошу, Валентина Олександрівна. Які питання є? Так, увага. Є пропозиція коротенько. За трибуну, за трибуну. Доброго дня вам всім. Приємно, що так хочете мене бачити, щоб я вийшла на трибуну. Я б хотіла вас бачити всіх у Лопатині. Це було приємніше. Борис Олексійович, запитання, прошу. Я не пам'ятаю, який то рік ми у вас були. Ви тільки становились і все. Там були за штати. Щось вам додали, щось цей, знаю, котел змінився. Бо ж така територія, і убирати те листя, і те все. Яким чином? Чи вам треба там спонсорів, чи допомогу, чи що? Може ми депутати коли-небудь виїдемо от під осінь? От і допоможемо. Ну, скажіть, будь ласка, як чим вам допомогти? Ви знаєте, воно з однієї сторони і смішно, але нам все треба, всі треба, щоб нам всім допомогли. У нас дуже важка проблема з тими штатами, як Борис Олексійович говорить. Нічого нам ніхто не додав, нічого в нас не змінилося. По штату в нас тільки дві одиниці, це я директор і доглядач залів. 12 гектарів території, як я вже говорила. Це проводити екскурсії, це прибирати, сторож і так далі. Ну, я думаю, Люба Ілівна на цьому тижні в нас була, вона мене бачила, в якому я вигляді на роботу. Ну, я сьогодні хоч до вас костюма вдіну, бо на роботі я його не можу вдіти. Я приїжджаю, вдіваю штани такі собі робочі і пішла. У мене зовсім друга робота. Ну, я там вже часом приїду, питаються, кажу, де вас тут директор? Кажу, немає сьогодні на роботі директора. Ну, така ситуація в нас. Я розумію, яка ситуація в країні, я знаю, що грошей важко сьогодні просити, але ж. Ми на минулому році Глазмейна нас возила в Колодіжне, ми їздили туди, і там я запитала раді цікавості, який штат. Ну, я розумію, що це музей державного значення, але 24 одиниці. Прикиньте, там 2 гектари, мабуть, з території буде, а в нас всього 2 людини. Я знаю, що зараз ви ніяких грошей мені не дасте, і нічого я не доб'юся на сьогоднішній день. Чого я вже й не пишу бумаги, бо я постійно писала все писульки, що дайте мені, з всякі відношення, воно нічого не дає. Але ж є наше управління лісового і мисливського господарства нашої області, музей лісу то є. Давайте на рівні району, поможіть, щоб вони дали людину хоча б одну. Хоч одну. От нас, наприклад, зараз я відпустці людина моя, а я одна. Вибачте, витерпіти день в тих умовах, я вам, знаєте, я би хотіла, щоб хтось зі мною побув цілий день там на роботі. Самій одній, дуже важко, психологічно важко. Без проблем. Борис Олексійович, землянки на сьогоднішній день, коли я приймала Лопатень, було 4. На сьогоднішній день ми маємо вже 6 землянок. Відновили операційну і відновили землянку Кузніцова. Тепер ми маємо, в минулому році зробили сцену відкриту, для того, щоб можна було проводити урочистості якісь, хоча б до Дня Перемоги і так далі, всі, що там в нас є. Які ще є запитання до Валентини Олександрівни? І ще одне, зробили робочу кімнату, доробили мені її, вона вже є, тільки треба меблі, ну гроші я маю, але теж я взяти на сьогоднішній день їх не можу, ну вони в мене є гроші. Я маю за свої вже гроші купити те, що мені треба. А ви хочете розширити, зробити кімнату для експозиції жертв? Справа в тому, то просто така ситуація в нас, приїжджає в нас єврейська місія з Америки, і вони просять, вони приїжджають щороку до нас відвідувати музей, бо це пов'язано з Софійкою. Ви всі знаєте, на нашій території, наш Кривцівського району є такий населений пункт, який він називається Трохімброд по-їхньому. От, і вони хочуть, бо їм там на тому місці, де вона сьогоднішній день є, те місце, де була та Софіївка, туди дороги немає, нічого немає, хто там близько, всі знають. І вони хочуть приїхати до нас в Лопатень, подивилися і кажуть, ми вложимо на слідуючий рік, приїдуть внуки, правнуки отих людей, хто залишився живий ще. І вони хочуть, що якщо погодить район, наприклад, ну які організації, вони кажуть, ви там домовляйтеся, як. Ми вложимо свої кошти, щоб добудувати приміщення до цього, що в нас є, і зробити кімнату от суто пов'язаних з тими людьми, хто загинув, тих 4,5 тисячі євреїв. Да. Саме оце вони хочуть, ну вони так планують. Ми надіємося в минулому році, бо вони буквально місяць назад в мене були, домовилися, що вони на слідуючий рік приводять велику групу, і ми от маємо до того часу з вами вирішити хоча б приблизно, чи ви дозволите таке зробити. Отака ситуація. Ми підтримуємо. Да. Прошу, Борис Олексійович. Пропозиція. Можливо, так і вправ.
направду на цей звернутися від сесії до лісового господарства, розумієте, щоб вони все ж таки одну одиницю, не вже ж таке багато так, і так далі цей не може виділити для них. Хоча госпіс надання матеріальної допомоги. Так. Справа в тому, що, бачите, сьогодні помінялося наше керівництво, навіть у управлінні лісового мисливського господарства. У нас на сьогоднішній день не поміняні ні стенди, нічого там. Людина, як була директором, начальником управління, на сьогоднішній день вона ще й висить портрет і голови комітету в Києві, це ж висить сівець у нас. Ну ніхто нічого, я просила, переказувала, приїдьте, ну давайте хоч змінимо щось небудь. Андрій Сидорович, нічого. Оформити юридично і так далі, щоб було правильно. І від нас, депутатів, будь ласка, така пропозиція. Дякую. Дякуємо. А перспектива цього, я вибачаюсь, перспектива цього музею дуже велика є. Я хочу сказати, що... А на чиєму балансі стоїть приміщення? Суменського лісгоспу. Суменського лісгоспу. Щоб ми були готові до наступного року, коли приїдуть представники, звернутися з листом до господарства, щоб вони дали дозвіл на реконструкцію приміщення. Я думаю, в нас є БТІ своє, і починати робити проєкт. Коли вони приїдуть, в нас не буде нічого, тоді, щоб воно було все готове. Ну, я так думаю. Дозвіл і починати проєкт робити. Я так думала, я думаю, що зв'яжуся, бо він поїхав туди виясняти на місці в себе, ще говорити з тими людьми, це в них така пропозиція. А вже як вони владнають там питання, бо в мене є зв'язок Луцьк, і з ними там. Я зв'яжуся і запитаю, що вони дійсно так уже мають робити, то тоді ми порушимо те питання і будемо щось робити, виконувати щось, готувати до того часу, поки вони приїдуть. Є ще запитання до Валентини Олександрівни? Хто бажає ще виступити? Дякую. Є пропозиція прийняти проєкт рішення за основу, приймається, і внести оці доповнення, звернутися у лісове господарство, у районні лісгозаги, і відповідно по тому проєкту, що Люба Ілівна каже. Хто в цілому за проєкт рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Про хід виконання рішення районної ради про інформаційну політику Ківерцівської районної громадсько-політичної газети «Вільним шляхом». Інформує Людмила Володимирівна Якимчук, редактор Ківерцівської районної громадсько-політичної газети «Вільним шляхом». Шановні депутати, питання інформаційної політики слухалося на постійних депутатських комісіях, які включали в порядок денний це питання, хід виконання рішення районної ради. В пояснювальній записці у вас кожного є також інформація про виконання рішення районної ради. Можливо, якщо питання... Андрій Сидорович. Ну, нормально, ненормально, але ви самі розумієте, що... Ігор Євгенович, ви самі розумієте, що інформаційна політика визначається установчими документами редакції газети. І знаєте, хто є співзасновниками газети. І газета висвітлює діяльність органів влади, виконавчої, місцевого самоврядування і громадсько-політичне життя району. А яке громадсько-політичне життя району різнобарвне і різнопроблемне, такою є і газета. Намагаємося висвітлювати повністю все те, що відбувається. Є критичні матеріали, але самі розумієте, як критичні матеріали сприймають жителі нашого району. Якщо є матеріали, коли хвалиш, то одна ситуація, коли проблеми порушуються, зовсім інша ситуація. Так що професія журналістка не така проста, як здається, і ми її дуже любимо, через те дорожимо цією роботою і контактом з вами, шановні депутати і керівники органів місцевого самоврядування, виконавчої влади. Будь ласка. Дякую. Постійно випрошую нашу газету, але побажання в мене. Менше інформації з інтернету, більше журналістського розслідування. У вас дуже багато журналістів, які професійні. Будь ласка, використовуйте свій потенціал і менше інтернету. Це, я дозвольте пояснюю, це не матеріали з інтернету, це матеріали «Укрінформівські», які пропонуються редакціям. Ви ж самі давали пропозиції на минулій сесії, щоб давати більше матеріалу про Україну, про світ, що відбувається, коротенько, і тоді давати місцевий матеріал. Ми прослухалися, і знов щось не так. Прошу, Леонід. Дякую. Але, ну є, знову
також, як і нашу газету, так і Волиня виписує постійно. І в Волині, в громадській газеті Волинь, дуже багато журналістських розслідувань. Так, тому що... І дуже багато статей за наших ківецівських людей. А в районі газеті цього нема. Тут сидить Зубенко, з якого пишуть, за того Пігаса, який приїхав з Дедно, з війни. Чому нема цього в нашій газеті? В Сумані були перепиті і в школі, ні жодної статті. В районному були у нас війна, ні жодної статті. То що актуально, цікаво для людей. Дякую. Прошу, які ще запитання до Людмили Володимирівни? Хто ще бажає виступити? Проєкт рішення з цього питання вам роздано. Є пропозиція прийняти як рішення районної ради. Я ще тільки просьба до депутатів. Шановні депутати, газета наша. Що все, що турбує вас, пишіть, будь ласка. Дякую. Людмила Володимирівна з радістю друкує. Так що, будь ласка, я вас прошу. Я думаю, що у вас є проблеми, зауваження. Прошу голосувати. Проти, утримався, приймається. Дякую дуже, запрошую до співпраці і в редакції. Дякую. Про план заходів з підготовки господарств району до роботи в осінньо-зимовий період 2014-2015 років. Євгеній Костянтинович Зубенко, заступник голови районної державної адміністрації. Шановні колеги, це комплексний підхід до цієї справи. В районі почався, не сьогодні почато було, як тільки завершилися навчання в школах, або пішло тепло по всіх соціальних. Почну з того, що в нас житлове комунальне господарство в районі перше, що трохи кульгає по всіх будинках. Якщо взяти з 130 будинків, у нас тільки підготовлено 20. Сьогодні вже будемо казати по вужиках, Ківерцівському цьому будемо казати, сьогодні вже що, вересень, половина вже пішла з теплом. В цьому напрямку для цих робіт потреба так, така стояла, майже мільйон коштів. Ми сьогодні маємо по залишках те, що можемо працювати, 300, по-моєму, 30 тисяч грошей таких, що можна провести роботи. Маєте це на увазі, що в будинках робити? Відповідно, це комунальної власності підготовка комини, шахти, мається на увазі криші, отакі під'їзди і так далі. Що робиться власними, що, але ви зорієнтувалися, що з 1 300 000, 700 000 майже не вистачає. Що роблено по об'єкта соціально-культурного призначення? В цьому напрямку. Знаєте, що є комісія, штаб, голова комісії, от постійно об'їжджає Микола Васильович з цією комісією. І в нас 60 шкіл в районі, підготовлено 55. 55 – це на сьогодні така, будемо сказати, запевненість і те, що школи в нас підуть з готовністю майже 100%. Із 34 закритих закладів у нас підготовлено 30. Із 4 лікарень підготовлено 3. Одна лікарня Цуманська, яка ще сьогодні потребує завершення цих робіт. І що скажу по теплопостачанню. 66 ми маємо котелень до початку опалювального сезону. Це сьогодні готові котельні, теж об'їхали 100%. З них це 24 котельні, які відомчі по лінії освіти, 34, по охороні здоров'я 8. Скажу щодо провідно-каналізаційної мережі. Теж на 10 кілометрів водопровідних мереж проведено роботи на 10,3. Ми повністю провірили, ці системи в нас в дії. Також каналізаційні мережі. З 13,8 підготовлено 33,5. Це по мережі селища Цумань. Скажу так, по газу. У нас стояло питання і на робочій нараді при голові адміністрації. Далі у нас є газові котельні. І ви знаєте, як питання сьогодні стоїть... держави, на всіх рівнях ми бачимо, як прем'єр заявляє про те, що з газом буде в нас напруга. Ми ставимо питання,
як ці котельні наявні, що ми маємо 4, це більше міста Ківерці стосується, яким чином застрахувати себе, щоб не засталися зимовий період врозплох. Ну, котельні будемо дивитися, котли на енергозберігаюче паливо, знаєте. Багато в районі в цьому напрямку було зроблено за минулі роки. У нас досвід є, нам його не запозичати, запозичають у Ківерцівському районі по даному питанню, так що постараємося з цим управитися. Ну, я так коротко. Які запитання є до Євгенія Костянтиновича? Прошу, Олександр Максимович. Власниками тих квартир, які в комунальних будинках живуть, вибачитися і попросити, зважаючи на тяжку ситуацію, щоб вони самі підготували, а звернути всю увагу на бюджетні заклади. Я там не хвалюся, але лізу сам, утримую бюджетний заклад, дах зірвало, поліз із вчителями, ремонт провели, дах самі пофарбували, зараз лазимо вікна, шпатлюємо. Чого там дві шиферини оббивають вам пороги, живе 30-40 квартир? Ну ми ж свої ж будинки втримуємо і нікуди ж не ходимо. Давайте ще раз, от я наголошую, вибачитися, і хай вони самі підготують, тому що квартири всі приватизовані в тих будинках, я правильно кажу? А звернути всі увагу і кошти на бюджетні заклади, ну повірте. Розумне, і це враховуючи дійсно фінансово-економічний стан напругу в нашому бюджеті і бюджету міських, то ми сьогодні не маємо такої можливості обіцяти людям... Сергій Миколаївич, прошу. Шановні депутати, вважаю, що питання по воді, яке ми слухали, критичне. Ще більш критичне питання в нас в Ківерцях по водовідведенню. Скажіть, будь ласка, яка система очистки сьогодні діє в місті Ківерці? І система очистки діє тільки індивідуально по власних квартирах. І в лікарні діє система очистки. Ви знаєте, у нас була довгі роки... ну, що? Водовідведення. А, і каналізація? Може, Володимир Володимирович скажете? Каналізація? Володимир Володимирович допоможе, так. Сергій Миколаївич, я прошу вам конкретизувати ваше запитання. Що ви хочете почути з системи очистки? В районі спецлісмашу. Значить, по районі спецлісмашу, фактично, ви ж це прекрасно знаєте, ніякої системи очистки не проводиться, крім тих септиків, які розміщені по вулиці Індустріальній, які нам в позаминулому році передав завод Ківерці спецлісмаш. По центральній районі лікарні стоки попадають на очисні споруди наші місцеві, і там йде система очистки згідно відповідно там нормативного комплексу робіт. Будь ласка. Сергій Миколаївич, прошу. Так, увага. Увага. 70. За що люди платять 70? Якщо системи очистки немає. Аварійна ситуація. Сода була в п'ятницю. Затоплює будинки. Каналізаційна система не відкидається зовні, а йдуть прямо з токів в будинок. І так іде в підвал. По коліна води, п'ятницю, сотий раз аварійна ситуація. Озеро. За озером викидаються всі стоки без очистки. Прошу, Володимир. Ви знаєте, я таку ремарку скажу, що, по-перше, питання чогось постає тільки тоді, коли місту передаються певні комунальні мережі. Ну, хай буде так. Раніше щось воно не піднімалося. Значить, щоб зняти часткове питання по вулиці Індустріальній, в цьому році нами заплановано проєктно-кошторисна документація, розробляє її інститут НДІ проєкту реконструкції. І плюс, з метою того, щоб запобігти якраз підтопленню тих районів, які ви озвучили, там буде встановлена міні-насосна станція. По системі очистки нам треба розробляти або цілі очисні споруди на цей район, Ківерці спецлісмаш,
Або тоді напірним колектором розробляти проєкт по місту через вулицю Шевченка, напірним колектором подавати ці стоки в центральну каналізаційну мережу. От і все, що я можу сказати. Добре, дякуємо. Які питання до Євгенія Костянтиновича? Вартість, Володимирович, озвучте вартість проєкту. Проєкту, того, щоб покачати на ту сторону. Приблизно 3, 4, 5 мільйонів, 10. Ні, ну сама проєктно-кошторисна документація це буде коштувати 1150, як ми попередньо говорили. Ну а сама вартість будівництва, ну якщо по вулиці Незалежності каналізація обійшлася разом з державними коштами і ті ж коштами, що вигнала районна рада, десь близько 2 мільйонів, так що в принципі, і враховуючи ріст інфляції і ціни, це близько 4-5 мільйонів. До Євгена Костянтиновича є питання? Хто бажає виступити? Є проєкт рішення з цього питання. Прошу проголосувати за те, щоб прийняти як рішення районної ради. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Наступне питання Євген Костянтинович доповідає. Про хід виконання рішення районної ради про затвердження програми будівництва реконструкцію, ремонту автомобільних доріг комунальної власності району. Прошу. Шановні колеги, по дорогах. Це теж питання номер один, яке майже щороку, щосесії доповідається і на те виділяється кошти. Формується, згідно заявок, поданих місцевим самоврядуванням, на ті роботи, які ми хочемо зробити. В даному випадку ми маємо сьогодні потребу 50 кілометрів дороги, які ми повинні були в цьому році зробити. 50 кілометрів. Мало це чи багато? Звичайно, для цього потрібно на суму виконати ці роботи на суму 8-9 мільйона грошей. Таких коштів ми сьогодні не маємо. Однак скажу, що це 4, вірніше, вибачаюсь, 8, це для нічого. 4,2 мільйона коштів для проведення цих робіт. Менше, ніж у минулому році, це майже 1,9 мільйона. Ну, ці дороги, які мають можливість фінансуватися субвенцією державного бюджету, місцевим бюджетом, це в сумі 2,3 мільйона. Субвенція державного бюджету, обласному бюджеті 1,4 мільйона, і там, по-моєму, кошти обласного бюджету 489 тисяч. Ну, що ми маємо? Значить, були розпочаті роботи по 10 об'єктах ремонти, виконано на суму 423 тисячі. Це планувалося. Фактично використання цих коштів 139 тисяч. Ну, до чого я веду? Значить, ми плануємо, щоб не довго забирати час, ми хочемо зробити, для того ми будуємо систему фінансування, або потребу, вірніше, але сьогодні замовниками чи виконавцями робіт, я так скажу, по ремонту доріг минули, і вони залишалися, у нас були китами, це Стир Агро, Москвич Степан, який робив по місцевому, Унідор Луцьк, це Медведчук Віталій, і Луцьк Автодор. Це по Ківерцях, ви знаєте, Хілуха Валерій, який робив оці дороги, Володимир знає. Ну, з ким не ведеться розмова, є велика заборгованість за виконання ними роботи. І хтось із тих голів їхав і хотів заключити сьогодні договір на те, щоб виконувати роботи по будівництву. Ну, вони кажуть, не ви, але ж хай розрахуються з нами за борги минулого року. Ну, хто був сьогодні на селекторі, то чув, я так зрозумів, що 8, по-моєму, 9 мільйона, ну це велика чи невелика на погашення заборгованості по виконаних роботах минулих років. Ну 8 мільйонів, коли якщо покласти дорогу, це мільйон йде з асфальтом, то багато чи це мало. Звичайно, це небагато коштів, які сьогодні дадуться державним бюджетом на погашення тої заборгованості. Які є запитання до Євгена Костянтиновича? Прошу, Степан Микитович. Дорога там є, Борисяни Грайбівка. Послати тільки грейдера, там розрівняти ту щебйонку і зарівняються ті ями. Я вас прошу, я вчора спеціально їздив туди, подивився, сухо.
Бо як буде дощ, будуть робити. Там небагато, 2 кілометри всього. Нехай зарівняють. Бо ті фури, які йшли, так йдуть. Ровенські везуть щебенку. З полі чи звідки. Я ж не буду стояти його, щоб висипати. Взяв би міліціонера, нехай би покомандував, то висипати. То які пропозиції? Що? Які пустити грейдера. Там таких затрат нема. Солярку що спече, він поїде туди. Ця дорога на обслуговуванні Ківерці Автодор. Ну, теж заборгованість вона має. Вона чорнобильського значення. Її збудували тоді, як Чорнобиль бахнув. То перекинули, да. Добре, ми Грай ще питання вивчимо, я вам дам відповідь. Давайте я не буду зараз, бо добро. Час сьогодні прошу, стало Галина питання. Миколаївна. І то неможливо, пішки обійти неможливо. І ви знаєте, що 253 тисячі грошей є тих, які делегували інші сільські ради, бо ми в минулому році їм віддавали. І як це можна реально їх зробити? Ну там хоча б якийсь ямковий ремонт половини дороги зробити, щоб можна пішки пройти. Тому що до школи перевізники не хочуть нам підвозити уже продуктів. Так, ну, там неможливо ні пройти вже, ні проїхати. Хто там був у тій стороні, то бачили. Які жах, як буде жах, жахані дорога, я в неділю там їхав, знаю. Проблема, ці кошти, що ви кажете, вони не будуть на цю дорогу спрямовані, це для вуличних доріг села Жорнище, делегуються сільськими селищними радами. Але скажу одне. Ну, це питання на рівні губернатора. Ну, до сьогоднішнього губернатора ще не піднімалося. Так скажу, будемо піднімати, якщо то буде. Які ще є запитання? Олександр Максимович. Я вже 5-ту сесію, там вже 40 в районі. Один єдиний маршрут автобусний по ґрунтовій дорозі, 500 метрів, тож ні асфальту ніхто не просить. Щебнячуть сипонути, тим більше там подушка зроблена вже з піску. Нема це, жодної, повірте мені. Глубочин. Городище автобус. Лузь-Городище. Нема, я, повірте, знаю, жодного маршруту в районі, щоб по ґрунтовій дорозі їздив автобус. Нема. Так, є з ямами. Ґрунтова краще, ніж Жорнище. Ну то ґрунтова, ви ж самі, це ж соромно вже нам повинно бути. Давайте якось, подушка є, щебня сипонемо, хай собі їздить. Та тобі так. Не їздить, приїду, скажу, що буду робити депутатський запит, їздить в село. Значить, нема мене місяць, півтора, він знову не їздить в село. Анатолій Матвійович скаже по цьому питанню. Олександр Максимович, будучи на виїзному прийомі громадян, питання стояло дороги. Я пообіцяв присутнім в залі, що дорогу ми прогідруємо. Розмова відбулася з Івановим Анатолієм Івановичем між Сильно і Городищем. Я про цю говорю дорогу. Я що свої питання там, по тій дорозі, я думаю, що паралельно будемо, як кажуть, займатися нею. Ось. Ну, на сьогоднішній день дасть готівля щебня, бо грейдерування це не дасть нормального ефекту. Фахівці сказали, що треба підсипку зробити доріг, тоді можна буде, як кажуть, мати кращу дорогу. Ну, а паралельно, я думаю, що ми і там побуваємо і будемо рішати питання. Дякую. Взагалі, які ще запитання до Євгена Костянтиновича? Проєкт рішення роздано вам. Хто за те, щоб прийняти як рішення районної ради, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Про внесення змін до рішення районної ради про затвердження програми економічного і соціального розвитку Ківерцівського району на 2014 рік. Коротко. Ну, там стоїть питання внесення тільки змін, так? Не внесення змін. Ми там показували, що просимо... Взагалі, ну, в цілому, ви бачите, програма соціально-економічного розвитку складається із цих розділів, що я зараз доповідав чи інформував, але ж ми просимо, щоб залишити його на 15-ті роки, так? Так, там, щоб так, продовжити. Так. Продовжити. Прошу підтримати, чого? Бо, хто ну, бачите, має які запитання до Євгена Костянтиновича? Немає. Тоді, хто бажає виступити? Ніхто не бажає. Проєкт рішення з цього питання роздано. Хто за? Прошу проголосувати як рішення районної ради. Проти, утримався, приймається. Дякую, Євген Костянтинович. Про хід виконання рішення районної ради про затвердження програми діяльності Ківерцівського районного місцевого архіву
Інформує Людмила Василівна Левчик, завідувач Ківерцівського районного місцевого архіву. Доброго дня, шановна президія, присутні депутати. Згідно програми діяльності Ківерцівського районного місцевого архіву на 2013-2016 роки, обсяг запланованих коштів становить 115 гривень. На виконання програми стало на 01.07.2014 року були залучені кошти в сумі 54 585 гривень. Так, які ви слухали, комісія підтримала проєкт рішення? Які запитання є? Проєкт рішення роздано вам. Хто за те, щоб прийняти як рішення районної ради, прошу голосувати. За, проти, утримався, приймається. Дякую. Дякую. Про призначення Романюк на посаду директора загальноосвітньої школи 1-3 ступенів селища Цумань Ківерцівського району Волинської області. Інформує Роксолана Вікторовна Собуцька, виконуючого обов'язки начальника відділу освіти районної державної адміністрації. Романюк Любов Дмитрівна є. Так, є Любов Дмитрівна. Документи всі є, комісія підтримала. Які є запитання до Роксолани Вікторівни і Любові Дмитрівни? Як обстановка зараз в школі? Що там? Звільнені. Зараз скажу. Це що, виконуючи обов'язки в червоній школі? Ну, попередній директор Бадзян, розпочалося судове ще засідання. Перше відбулося, 3 жовтня буде друге. Вимагає 50 тисяч моральної компенсації. На 3 число засідання перенесло на 3 жовтня. Засідання суду. Може, хай наші журналісти підуть? Я теж так думаю. Обов'язково, наша делегація є. Голосуємо. Проєкт рішення з цього питання вам роздано. Хто за те, щоб прийняти як рішення районної ради, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, проти. Вітаємо вас, Люба Дмитрівна. Успіхів, миру, добра. Шановні депутати, запрошені, час перерви, але в нас залишається до 30 хвилин роботи. Працюємо? Працюємо, без перерви. Про скасування рішення районної ради про реорганізацію загальноосвітньої школи селища Цумань шляхом перетворення у ліцей. Собоцька, Руслана Вікторівна. Потримали, тому що нема фінансів, не можемо зробити. Так. Тільки появляться, зробимо. Так. А думка директора нової школи, що там, як ви кажете? Ну дивіться, було... Я хочу сказати, що ну, кожен із вас багато чув різного в останні місяці про нашу школу. Але я вам хочу сказати, що це сильний, потужний педагогічний колектив, якому під силу вирішення багатьох проблем, і в тому числі створення ліцею. Ну, але наразі школа переживає такий період, так що, ну, де-факто вас, от я, мене, я б хотіла запропонувати призупинити рішення, якщо такий варіант можливий. Призупинити. Якщо... Все, як тільки будуть гроші, зразу... Зразу введемо це рішення, тільки появляться гроші, все. Програма є. Ну, я вам дуже дякую. Якщо ви за цю таку дійсно хорошу справу для дітей нашого селища і навколишніх сіл не забудете. Добре, дякуємо, вітаємо вас. Про встановлення грошової компенсації батькам, діти яких потерпіли. Хто вже голосував? Хто за вже раз голосували? За? Ні, це вже друге питання. Проти, утримався, приймається. Все, я прошу вибачення. Про встановлення грошової компенсації батькам, діти яких потерпіли внаслідок Чорнобильської катастрофи і які не відвідують дитячі дошкільні навчальні заклади в Ківерцівському районі на 2014 рік. Інформує Розум Валентина Андріївна, начальник управління соціального захисту населення районної державної адміністрації.
Ну, питання було на комісії, підтримано. Хто за? Прошу проголосувати. Проти? Утримався? Приймається. Про внесення змін до заходів щодо виконання програми соціального захисту населення району на 2014-2018 роки в 2014 році. Так само інформує Валентина Андріївна. Це дуже важливе питання. Ви знаєте, що тут коротенько скажіть. Пов'язане. Я хочу сказати, що ми хочемо доповнити програму соціального захисту населення такими пунктами. 75 тисяч – це матеріальна підтримка сімей, мобілізованих сімей. І 1600 – це допомога, щомісячна допомога в сумі 200 гривень сім'ї Івана Тарасюка. Тому що законодавством не передбачено пільги для тих осіб, для сімей тих осіб, які загинули на Майдані. І щоб хоч трошечки здешевити вартість комунальних послуг, 200 гривень в місяць для сім'ї, починаючи з травня місяця, я думаю, це невелика сума. Загальна сума збільшень програми соціального захисту населення – 76 600. Які запитання до Валентини Андріївни? Там 500 гривень на кожну сім'ю. Дякую. Є проект рішення з цього питання. Хто за те, щоб прийняти як рішення? Прошу голосувати за. Проти, утримався, приймається. Дякую. Наступне питання про затвердження списку присяжних. Ганна Климіна-Артисюк, голова постійної комісії. Є присяжні, треба 40 присяжних. Вони тільки йдуть по особливо важливих питаннях. Викликаються до суду, і присяжні там вирішують, рішення приймаються. То ми вже зібрали цих людей і передали туди. Комісія підтримала це питання. Нема запитань? А ще з доповненням. Ще дочитайте. Так. У вас є, які роздано. Наведено 25 кандидатів у присяжні, а рекомендована кількість 40 чоловік. На даний час надійшло ще 11 заяв, я мушу зачитати це. Мельничук Віктор Сергійович, житель міста Ківерці, Деянчук Микола Миколаївич, житель міста Ківерці, Гетьманчук Сергій Анатолійович, Ківерці, Сех Світлана Леонтіївна, Звірів, Лебідь Олександр Олександрович, мужчина, щось тут неясно написано, житель села Башлики, Тарасюк В'ячеслав Олександрович, так, Ківерці, Тетяк Сергій Валерійович, Ківерці, Бала Єскула Андрій Леонтійович, Ківерці, Кузьмич Олександр Йосипович, Ківерці, Гордійчук Віктор Володимирович, Ківерці, Лисюк Володимир Михайлович, житель Дерно. Ще є 4 вакансії, ну дуже багато із Ківерець, ви вже почули це, то бажано було б, якби ще були, тут каже Микола Володимирович, що в них десь один був. Є ще 4 вакансії, прохання. Зараз скажу, які вимоги не підлягають включенню до списків присяжних. Значить, від 30 років до 65 не підлягають визнані судом, обмежено дієздатними або недієздатними, які мають хронічні, психічні чи інші захворювання, що перешкоджають виконанню обов'язків народного засідателя присяжного, які мають незняту чи непогашену судимість, народні депутати України, члени Кабміну, судді, прокурори, працівники органів внутрішніх справ та інших правоохоронних органів, військовослужбовці, працівники апаратів судів, державні службовці, адвокати, нотаріуси і все. А останні бажаючі, може, серед наших є. Дякуємо. Депутатів хто бажає? Ще 4 чоловіка. До Василини Олександрівни вона записує. Нема бажаючих. І ще 3. Прохання залишитися в кінці, заповнити. Є проєкт рішення із цими доповненнями. Прошу проголосувати як рішення районної ради. Хто за? Проти, утримався, приймається. Про комісію Ківерцівської районної ради Волинської області з питань поновлення прав реабілітованих. Ганна Климар-Артисюк, голова постійної комісії з питань депутатської діяльності. Є ще люди, звертаються, комісія має діяти. Є у вас роздано зміни. Хочу сказати, зазначити таке, що заступник...
голові комісії пропонується згідно нормативних актів бути заступником, має обраний бути заступник голови районної державної адміністрації. Ну, ви знаєте, що на даний час ця посада ще вакантна. Як тільки буде призначений, тоді буде він обраний. Хто за те, щоб проєкт рішення прийнято як рішення районної ради, прошу голосувати. Проти, утримався, приймається. Про передачу безоплатної з комунальної власності територіальної громади Озерської сільської ради спільну власність територіальних громад сіл, селищ і міста району опалювального котла. Михайло Андрійович Скуда, голова постійної комісії, інформує. Комісія підтримала, цей котел передано. Які запитання до Михайла Андрійовича? Проєкт рішення роздано. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Наступне питання про перелік об'єктів спільної власності територіальних громад, селищ і міста району, які підлягають приватизації у 2014 році. Михайло Андрійович. Є такий, має складатися список, щоб бачили по цьому. Є у вас перелік. Які є запитання до Михайла Андрійовича? Тоді хто за те, щоб проєкт рішення прийняти як рішення районної ради, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Продання дозволу на списання майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ і міста району Михайло Андрійович. Там є у вас перелік цього того майна. Комісія підтримала. Які запитання до Михайла Андрійовича? Нема? Тоді хто за те, щоб прийняти як рішення районної ради, проти, утримався, приймається. Про надання дозволу на списання книги «Кіровцівщина. Крізь віки і долі». Тоді хто за те, щоб проєкт рішення з цього питання прийняти як рішення районної ради, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Про затвердження передавального акту про організацію школи села Пальче у загальноосвітня школа, дошкільний навчальний заклад. Є такий документ, його треба затверджувати. Така є методика і юридична практика. Хто за, проти, утримався, приймається. Наступне питання про затвердження також акту по Словатичах. Загальноосвітня школа, дошкільний навчальний заклад. Хто за, проти, утримався, приймається. Про безоплатну передачу майна в межах спільної власності територіальних громад, селищ і міста району. Є запитання? Немає. Тоді хто за? Прошу. Людмила Анатоліївна. Зміни внести, то хто за те, будь ласка, зміни ще. Тому що треба делегаціям їхати, вручати ці подарунки. Дякуємо, Людмила Анатоліївна. Тоді хто із змінами за проєкт з рішення цього питання, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Про внесення змін до районної програми розвитку фізичної культури і спорту інформує Ольга Володимирівна Поліщук, начальник відділу у справах молоді та спорту районної державної адміністрації. Розглядалось на комісії, які є запитання до Ольги Володимирівни. Проєкт рішення вам роздано, пропоную його прийняти як рішення районної ради. Хто за, проти, утримався, приймається. Про внесення змін до завдань і заходів районної цільової програми «Молодь Волині». Тож теж Ольга Володимирівна, які є запитання? Проєкт рішення вам роздано, пропоную його прийняти як рішення районної ради. Хто за, проти, утримався, приймається. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі Олицькій міській лікарні для обслуговування приміщень міської лікарні селища Олика. Інформує Тетяна Олегівна Кисляк, юрисконсульт комунального закладу Ківерцівське районне територіальне медичне об'єднання. Є запитання до Тетяни Олегівни? Прошу. Ніна Володимирівна, прошу. Тетяна Олегівна, ходіть. Олицька
амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Тобто на даний час амбулаторія земельної ділянки немає навіть для обслуговування приміщень. Це не юридична особа, центр... це підрозділ. Це підрозділ структурний, вона не вважається юридичною особою. Центр, підрозділ центру первинної медико-санітарної допомоги. Яким чином буде здійснюватись подалі розподіл цієї земельної ділянки? І хто має фінансувати вироблення цих документів? Так як зараз правонаступником Олицької міської лікарні є комунальний заклад територіальної медичної об'єднання, тому фінансування буде здійснювати він. Розподіл, ну зараз ми затверджуємо технічну документацію, а який розподіл саме вас цікавить, між комунальним закладом і центром первинної медико-санітарної допомоги, чи як? На тій ділянці відведена частина для громади української... Там є частина 20 соток так. Для... Ну там ще не відведена. Це так, тільки вони звернулися, вони тільки звернулися до нас з клопотанням, щоб ми відвели цих 0,2 гектара, а для цього треба затвердити цю технічну документацію, так. Щоб далі здійснити цей поділ. Але що там ще знаходиться, тобто ще одна юридична особа? Це не юридична ну, особа. Підрозділ. Це підрозділ. Це підрозділ, так. Це структурний іншої... підрозділ іншої юридичної іншої особи, так. Юридичної особи. Що ви маєте на увазі? А як їм частину земельної ділянки та виділити? Та немає ніякої частини. Це от територіальне об'єднання буде власником, і воно виділить вам 20 соток. Та я ж, мене ще цікавить центр первинної медико-санітарної допомоги. Амбулаторія теж ж має мати землю для обслуговування. Амбулаторія – це є підрозділ. Все. Питання ще раз. Ви ж розуміли? Якщо в оренді, вони... оце я хотіла почути, що вони знаходяться в оренді. Все. Тоді все. Мені зрозуміло. Є ще питання до Тетяни Олегівни. Це в мене питання. Тоді увага, увага. Проєкт рішення вам роздано. Хто за те, щоб прийняти як рішення районної ради, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. Про призначення на посаду директора комунального підприємства Ківерцівський районний краєзнавчий музей Войчика Степана Володимировича інформує Слатініна Галина Семенівна, начальник відділу культури районної державної адміністрації. Чи є в нас Степан Володимирович, є Галина Семенівна, які є запитання? Побажання гарно працювати. Прохання підтримати проєкт рішення з цього питання. Хто за, проти, утримався, приймається. Степан Володимирович, вітаємо, плідної роботи, миру, добра, благополуччя і успіхів. Звертайтеся, що там допомагати буде. Дякую. Про розпорядження голови районної ради прийняте в міжсесійний період з питань, що підлягають затвердженню районної ради. Ярощук Ольга Ярославівна, заступник керівника виконавчого апарату, керуюча справами. Картоплю перекинули, віддали. Так, хто за? Проти, утримався, приймається. Так, увага. Про присвоєння звання почесний громадянин Ківерцівщини. Проєкт рішення вам роздано. Пропоную присвоїти звання почесний громадянин Ківерцівщини посмертно Михайлову Олегу Миколайовичу, мешканцю села Дерно, та Калушу Руслану Петровичу, мешканцю села Озерце, які загинули під час АТО на Сході. Прохання підтримати. Хто за, проти, утримався, приймається. Переходимо до різного. Шановні депутати, є в нас звернення до Верховної Ради України щодо дострокового припинення повноважень парламенту сьомого скликання. Текст звернення вам роздано. У мене доповнення є. Прошу, Ігор Іванович. Дивіться, значить, звернення і вказати, що ми вимагаємо, щоб Верховна Рада прийняла закон про вибори до нової ради по відкритим спискам. А чому ми не маємо вимагати? А що вже все? А їх вже не буде? Є там, так? Все, є, все. Хто за? Я просто наголосив. Проти, утримався, приймається. Також в районну раду надійшло звернення, і ми також звернення щодо регулювання у сфері енергетики цін на приєднання, електрики приєднання, дуже великі там цифри, щоб ці цифри не були. То хто за, проти, утримався, приймається.
повідомлення. Гузь Ігор Володимирович, заступник голови обласної ради, тепер входить до складу комісії, яка розглядає визначення статусу ветеранів ОУН УПА. І він є такий людина, якщо до нього звертатися. Діє Гузь Ігор Володимирович, заступник голови. Діє обласна програма протидії тероризму на 2013-2014 роки. Відповідальним є управління Служби безпеки України. Значить, до цього треба звертатися до Служби безпеки, якщо щось по питанню в цьому. Далі, я вас всіх вітаю з наступаючим святом Великим Незалежності Державного прапора і завтрашнім святом. То хочу повідомити, що 23.08 о 10 годині відбудеться церемонія підняття державного прапора біля районної ради приміщення та районної державної адміністрації. Урочистих великих заходів не буде, а 24.08 о 12 годині урочисті заходи з нагоди Дня Незалежності в Будинку культури. Там буде такі патріотичні пісні, тематичний такий захід невеличкий буде. Гулянь отих всіх, хто нічого не буде проводитися. Далі, заготівля картоплі до сільських селищних рад. Так само вже будьте на поготові, так само будемо працювати. Прохання до вас, спасибі вам за ту роботу, що ви проводили. Так, слово надається Ігорю Євгенійовичу про ініціативу Прилуцької сільської ради щодо зборів коштів на БТР, бронетранспортер. Хочу подякувати сільському голові Прилуцької сільської ради і депутатам, що вони виступили з такою ініціативою. Значить, я рахую, що ви читаєте сумні звістки за те, не вистачає бронетехніки. А особливо тим добровольцям, які йдуть в перших рядах. Тому пропоную підтримати їхню ініціативу. Ми відкриємо рахунок на громадську організацію ДОСАФ, Товариство підтримки армії і флоту, і всім долучитися до збору коштів. Як сказав один з депутатів, для відремонтування БУшного транспортера треба 600 тисяч. Так нам збирати? Рівно ці роботи проводяться, і передаємо одному з загонів цей. Я думаю, що це реально. Якщо по сільських радах 100 тисяч дає тільки Прилуцька сільська рада, лишається 500 тисяч, розкидати приблизно по сільських радах, скажімо, Жидичин, там Озерце і так далі, я думаю, що ми можемо цю суму назбирати. В крайньому разі не назбираємо, використаємо її на те, щоб допомогти нашим всім тим солдатам, які воюють з Ківерцівського району. Прошу. Є ще дуже важлива, ви гарне питання підняли, ще дуже важлива справа. А якби вихідців з нашого району застрахувати, страхова сума становить 3 тисячі, так? Але не приведи Господи в випадку загибелі, поранення, групи, там йдуть плати, виплати страхової організації 100 тисяч, 80 і 60 тисяч. От якби ще оце питання важливе, бо ми ж бачите, зараз за допомогу важко знайти кошти, з трудом знаходимо, а та страхова фірма. То я рахую, дивіться, ті, хто вже на передовій, треба, щоб подали списки, які беруть дію в військових діях через військкомат, і виділити їм кошти. Так. Так, доповнення. За, тут застрахувати їх, тут, так, тут. Так, так, прошу. Так, Роман Ігорович, прошу. Вивчити ще треба, вивчити. Дивіться, давайте вивчимо це питання. Вивчимо питання, увага. Роман Ігорович. Кажете, ті, що є на передовій, ви їх не застрахуєте. Вони мають бути присутні, пройти медогляд, а після цього страхуються. І плюс військові зараз нас не тривають. Значить, треба процедуру вивчити, вивчити процедуру. Де, яка компанія? Ні, компанія, яка страхує. Виясніть, перезвіть. Прохання вияснити і повідомити.
Які ще питання? Від нещасних випадків. Ігоря Євгеновича. Дивіться. Прошу, Ніна Володимирівна. АТО, у мене ще пропозиція. На час проведення АТО давайте приймемо рішення про заборону використання під час різноманітних святкувань феєрверків. Якось це дуже негуманно в теперішній час. І взагалі всіх заходів, які би там... Тут не заборона, давайте цю пропозицію, рекомендація. Рекомендацію підтримаємо. І дійсно, так. Вчора ви бачили по телебаченню, каже, як почую феєрверк, біжу на балкон, думаю, що це війна, і ховаюся як бліндаж. Чоловік каже, психологічне порушення таке. То й розглянути можливість таке рішення прийняти. Які ще... Рішення. Які ще питання четвер, є до Ігоря? В четвер наша ківерцівська самооборона відправляється в зону АТО з транспортом для АТО для бійців до Дня Незалежності. Закуповують одяг, продукти і відправляються. Хто може ще реально допомогти, треба звертатися до Гетьманчука Сергія або в районну раду і цей. Ми збираємо кошти ще і додатково, і продукти. Керівник місцевої самооборони, є такі пункти збору? Міська рада, комунгосп і управління соціального захисту. Такі засоби. Треба спальники, теплі речі. Так. Футболки, далі, майки, труси, отаке. Ну, ми закупляємо самі за ті кошти. Цигарки, білизна чоловіча, антимоскітні засоби, батарейки, далі зручне взуття, кросовки, мішки для піску, відра, тут тазики, продукти харчування, печиво, бублики, цукерки. Бажано, щоб менше було із скла, в таких жерстяних баночках. Цигарки, так, машинки для стрижки, набір ключів торцових, лопати, шланги, підкачки автомобілів, бензопили, так, зварювальні апарати, палатки, спальники, каремати. Ось такі речі. Так, і в мене ще і в п'ятницю буде вже конвой відправлений туди. То треба вже терміново до п'ятниці все це зібрати. У мене є просьба до голови Озерцівської сільської ради не виганяти більше депутатів районної ради засідання сесії, не обзивати рекетирами членів самооборони і не дискредитувати керівництво районної ради. Так, питання, які... Анатолій Матвійович. Можна я доповню? Так, зараз... Можна і самооборону відпускати, і обзивати, нагадувати їм, що це 90-ті роки, і не даючи слова навіть сказати. Я вас прошу, Анатолій Матвійович, зверніть увагу і прийміть якесь рішення трошки до відношення до людей, до депутатів. Прохання до всіх, давайте місцеве самоврядування, будемо разом працювати. Якщо в разі так, то потрібно треба депутатам і це, учасникам Майдану і самооборонівцям на кожну сесію приїжджати в Озерцівську сільську раду. Так, слово то вони збираються тільки, коли їм потрібно і вирішують свої питання, а людям навіть не можна. Євгенія Михайлівна, прошу. Депутати районної ради приїхали і спочатку козирнули самообороною, а ще за руку привели шахрая земельного. Звичайно, обурення було дуже велике. Ну, я ж пояснюю. Ну, дайте ж мені пояснити. Так, В'ячеслав Олександрович. Ну, майте депутатську етику якусь. Майте якусь культуру депутатську, етику. Значить, я хочу сказати вам, вельми шановні депутати, якщо вже ви і хочете приїхати на сесії сільських рад, ми дуже раді будемо вас бачити, будемо вам раді в сільській раді, але вивчіть ці питання. Ми всіх вас
запрошуємо на наші сесії, вони в нас відкриті, в нас є депутат районної ради, який завжди в нас на сесії, але вивчіть питання, з яким ви їдете, я вас дуже прошу, ну не опускайтесь так дуже низько-низько, вивчіть це питання, якщо вже везете за руку, ну, одну чи другу людину, якої лобіюєте інтереси, то вивчіть це питання, щоб вам не було соромно. Я вас дуже прошу, бо громада дивиться на вас і висновок складає про всю районну раду. То я вас дуже прошу. Ми співпрацюємо багато років. Давайте 27 років моєї роботи в сільській раді, повірте, це перший випадок. Дуже соромно і прикро. Дуже соромно і прикро. Андрій Сидорович. Щоб не було соромно, давайте будемо давайте дружити. По-іншому. Дружити будемо. Так, є ще таке оголошення. З метою забезпечення конституційних прав громадян військовослужбовців, які беруть участь у АТО, з ініціативи Держземагентства України, яка підтримана Кабінетом міністрів України, просимо у разі звернення зазначеної категорії військовослужбовців про надання їм у власність земельних ділянок із земель комунальної власності приймати відповідні рішення у рамках норм, визначених статтями 118-121 Земельного кодексу України. Гляните в кодекс, там, хто буде приймати рішення, сільські голови, селищні, то відповідно до цього. І Анатолій Матвійович, прошу. Я хотів би звернутися до сільських голів. Я думаю, що ви будете залишатися, але раз так, то я просто в порядку інформації. Є прохання обстежити з громадою приміщення, які можна надати для біженців наших з Сходу. Бо аналізуючи те, що ви дали відповіді, 8 сільських рад, всі підписалися, що у нас житла немає. Повірте мені, я розумію, що краще сказати немає і не мати проблем. Сьогодні в нас є проблема в районі. Ми мусимо розміщувати людей, які сьогодні звертаються. Рішенням голови ОДА сьогодні поставлено питання перед нами і разом перед вами, що ми повинні проаналізувати і сприяти розселенню. Хотів би, вам будуть роздані листи, Валентина Андріївна, так? Ось. Хотів би, щоб ви детально підійшли. Після того ми мусимо обстежити після вас самі. Повірте мені, я б хотів би, щоб ви надали правдиву інформацію і разом співпрацювали. На сьогоднішній день вимоги стоять на рахунок фєєрверків і так далі. Є листи, які будуть направлені до вас. Всякі гучні бенкети заборонені. Тому ми сьогодні повинні приймати рішення, яке повинно направлено бути на патріотичні настрої нашого населення і сприяти всі в цьому. У мене все. До уваги сільських голів. Чи потрібна нарада по питаннях мобілізації? Цю пропозицію вніс Скобілан. Не треба? Нарада з участю прокурора, військомату, відповідно служб. Нарада таку по мобілізації. Вам треба якісь роз'яснення? Ні? Сьогодні, в доповнення, шановні, сьогодні на відеоселекторному зв'язку було поставлено питання про незадовільне оповіщення з боку сільських голів, це на території Волині. І поставлено завдання силовим структурам, двом прокурорам, як військовому, так і цивільному, випадки, в яких не виконана робота, взяти до відома і провести відповідну роботу. То я просто закликаю вас, і ми будемо діяти в рамках чинного законодавства. Ви всі повинні знати, що ми несемо персональну відповідальність за ці питання, які озвучені. І сільські ради, рішення по архіву, які ви ще не прийняли, то прохання прийняти. Питання, які вносилися на 27-му сесію районної ради, 6-го скликання розглянуті. Прошу, Микола Євгенович. Був мобілізований шкільний автобус для проблем нашої армії. Ми розуміємо ситуацію, армія користувалася цими автобусами, і ми просто піднімаємо це питання, чи можливо порушити якесь клопотання, прохання до обласної адміністрації по можливості нам вернути ці автобуси, розумієте, до зимового періоду. Таке звернення буде сьогодні до області по цьому питанню. Далі другий варіант. Будемо з перевізниками щось вирішувати, щоб забезпечити підвезення.
у такому напрямку? Ну, перше питання – це автобуси, які забрані у нас. Повірте мені, ці автобуси, які вже забрані, вони не підлягають експлуатації, в наших умовах, тому що вони були перепрофільовані, там, і метал прикріплений, і так далі, і так далі. На сьогоднішній день питання номер один – перевезення учнів. Я розумію, що таке перевізники, яким в минулому часі не завжди платилося за перевезення. І сьогодні спонукати і казати, що давайте працюйте в борг, а це так буде, повірте мені, це буде думка про те, що вони патріотично повинні настроєні бути на те, що вони перевозять наших дітей. То я думаю, що актуальне питання, вимога або прохання поставити перед обласною держадміністрацією, знайти засоби. Я знаю, що є автобуси на рівні автомобільного заводу. Ну, могли би компенсувати те, що ми, віддали їм. Я думаю, що треба підтримати. Чи будуть зауваження щодо ведення сесії? Немає. На цьому 27-му сесію районної ради 6-го скликання оголошую закритою. Дякуємо за роботу. До нових зустрічей. Прошу, Руслана Вікторівна.